Всім дороги, вітаночки Фоксі, вітаночки Арчо, вибачаю. Так, зараз. Мені з'явилася думка зараз, треба тоді трошки у стримерботі помається, чого можна зробити корисного. Так, тестовый полигон у меня тут є. АБС. Так, фильтры, группы, реплей, сцены. Це. Media state. Audio track state. Active. Не, херня. Що, няўжо нельга праз стрімерботы кіраваць гучнасцю ў ABS? Гэта было пачмурэнна. Ну, трэба будзе пашукаць скрипт. Я ўпэўнены, дзесь такое павінна быць. Можа, хтось на C-Sharp зрабіў падобнае? Так, мне трэба тады запісаць гэта. Тады зраблю каманду для модераў. Потым, каб была магчымасць кіраваць гучнасцю. Ось. Музыкі і тое, што ў мяне праграецца... Ой, ну, красей і кінчыкаў. Так, зараз запишу просто... Так, записал. Ну, живется. Ну, так. Не, ну, корыстная рэч, я лічу. Я думаю, здесь такой, ну... Ось, ёсць дыскурс-сервер гэтага самага стрімербота, і там вялікая супольнасць, і там шмат розных тых смаколікаў. Шмат розных скриптоў народ абагульвае адзін з адным. Зрабіць музло трохі тихіше, прибрати, щоб воно стало тихіше, коли ти розмовляєш. Так гэта ё. Зверні увагу, вось калі я размаўляю, музыка стае цішэй. Кампрэсар тут у мяне ўключаны. Ну, я магу просто падвялічыць. Ну, я па мікшеру бачу. Ой, ладно. Калі не верыце... Так, вось. Вось мой мікшер. Вось я размаўляю, і вось гучнасць музыкі. Яна стае цішэй, калі я кажу. Оп. Я магу просто падвялічыць. Не, яно не скочыць уверх-уніз. Яно залежыць ад таго, калі я размаўляю. Калі вось актыўная гэтая крыніца мікрафону майго, яно цішэй. Гэты момант я даўным-даўно перадугледзеў, мне даўным-даўно падказалі. Гэта штука завецца кампрэсар, і у кампрэсары дакінг на самой справе гэта завецца. Ну, яно сцішае менавіта ў момант, калі я размаўляю. Ну, проста можна змяніць прамежак, калі яно гэтае самае размаўляю. То бок, каб затрымка была пасля размовы і перад размовай, каб яно сцішыла. Так, яно зараз скідае да мінус 40 дБ. Ось. Так, рэліз 160 мілісекундаў. То бок затрымка 160 мілісекундаў ідзе паміж пачаткам размовы, калі яно сцішае, і пасля. Дык што менавіта? Што менавіта бесіць? Так, што там? Я яшчэ мыш забыўся падладаваць. Я зараз хачу паглянуць, што там у мяне па мышы.
То якія 30%? Я доходзіў... Курва. Дарогі, Євген. Рады бачыць. Капец. Я, калі адлік быў, я далучыў мыш падладавацца, яна павінна было дакінуць мне адсоткаў 10-20. Ой, спадзяюсь, хопіць да канцу стрыму. Бо праз дрот у мяне мыш пагана працуе. Так. Дзе там гэтыя контрструкі? Пазней даяднаецца Паніксюм. Трошечку пазней. Пабегаем разам. Потым паглядзім. З варыянтаў можа паспрабаваць ляталку сабраць. Або пайсці ў агучку. Ну, тут яшчэ такая справа, што мне тады, ну, па-першае, дрот трэба перадалучаць, бо зараз ладуецца тэлефон, а так трэба да кампутера далучаць. А па-другое, ну, дрот у мяне так сабе працуе, і як вынік, яно будзе перадалучацца. Мне яшчэ давядзецца будзе глушыць агульны гук. Бо там будзе бясконца так тыдын. Добренько. Контрструкі. Толькі струк по-беларуску. То трошечку штось інше. Пайграем дарогі. Так, можа з размінкі пачаць. Прыстраляцца, вось гэта ўсё. Бок пакуль дэзматч. Божухна, ну что? Ну я ж сказал, не показывай мне. Графичный драйвер. Да иди ты. Петру-то, ё-моё, захочу обновлю, не хочу, не буду обновлять. Мушаете яшчэ мяне да чагосьці. Драйверы апошнім часам обновляць сабе даражэй. Так, музычку можа ўсё ж таки трох цішэй. Так. А хуль ноуплейнг туда не з'явіўся? Ладно. Дадаў невялічкую плашку, што уключаная замова. Не так. Вось так. Пераблытаў каманды. Трэба больш было куты скругліць. Ну ладно. Шо? Сур'ёзна? Давай яшчэ раз. Скаміць мяне тут усё. Так, чэцік, чэрга ўключаная на замову музыкі. Тому, будь ласка, можете замаўляць. Трэба ўсё ж таки падумаць наконт каманды на гучнасць, што я раней да гэтага не дадумаўся. Так. Гэта ж усіх трэба... Я ўжо аглядаў сваіх. Крабовые лапки. Да капец. Божухна, не, щось наогул. Увогуле ўсё кепска. І проектаў дроўкі... Шо? Гэта 5 біцікаў? Цераз гэтае вось гэтае самае? Новую наладу? Дякуй за падтрымку. Божухна, я просто паміраю толькі. Дарогі. Да якое дарогі хедхампер? Ну, у Яксі быў толькі я.
Капец, я просто нікого не забиваю. Пробай, дороги. Ну, зараз ось лапки розмінаю. Куди ти подівся? Ну, тільки перший фраг. Ай, блядь! Да иди ты! Шо, хлопці, як справи у вас тут? Дорогу, що Я не веду, куди стріляти. Ну так, правда, ні. А що, куди ну? Да ну... Я ну ж ніби... Я вишу все по-дурному. А щось мені трохи рве миш. Такое враження, що у мене ФПС не хапляє. А я бачу, я сам лагаю. А що за херня? А що такое? Так, зачиню-ка я браузер. Угу. Не цікаво, дякую. А що зробити? Так, ну ладно, браузер я зачинил. Что мне еще перешкоджает? Так, потик свернуть. Ой, спотик. Потик. А мне цікаво, а там що було ось, до речі, з гэтай нової функції? Я не знайом з гэтай мапи. Колись, подається, у 1.6 щось подобне було, але на її так зрідко гуляв. Послиновые мультфильмы. Покадровая анимация вот это. Ой, что я там казал? Я ж забылся. Ужахно. Да ё-моё. Да просто жах некий. Ты двоя не ведаешь, куди стрелять. Мапа за 1.6. Ну я вельми зрідко на її гуляв. Так обждаю. До речі, а ось де велике сховище там було праз даху ось заручники. Ой, не заручники, а закладники. Контейнеры там еще были. Боже, ну як описать-то? Так, ніби асаут. Яна ніяк не перайшла нікуди вось у гэтыя новыя контрструкі, не? Здоров? Да! Так, асаут. Стою, гляжу, ну ладно. Ага, ого була. Мяу! Ну, з іншага тут же ж ідзе раздзяленне праз мапы пра выбухоўку і мапы аб гэтым, як яго. І аб закладніках. Классификация. Так, ты что ж такое-то? Жах просто. Ты на вот свое тело побачу. Ой, не, щось не розстрілююся. А тут що, одні терористи супри... Ні, я бачу контртерор так само є. На Этере один одного забивает. Божухна, просто некий жах. Видишь, яны усе один одного зносить. Она кажется, что з Go 2 она не перейшла. Капец, а як можно было такую классику-то забыться?
Засуджу. Мей! Но полову я ему только зняв. Стрим. Тут ти снайпа на щось здольне, та ні. Як вони там забивають з тих снайперських? Жах! Мі. Кострили так само не перейшли. Так само не кривдно. А що тут кострили? Я щось не розумію. А, то є, що снайперисти одні і все дійшло. Не, ну тут тих самих-то до холери. Боженьки! Так, каток, зберися. Ну що ж це? Херня. 8 по 5, до речі, не благо. Що я? Божух, не даєш натиснув на пістолет, ти не мог переключити хутко. А, що у мене з гістерика почалася. Пригляжу будь-куди. Божух, ну який дух зміняти зброю. Та кабзда! Знову черга помирання. Не, ну тут я гляжу з більшого калашиста. Перемагають. А ось калаши щось не того. Не трапляється мені. А. Та нарешті. 1.6 же ж там нема ж сервера в випадку на пошуку. А тут кейси. Я ж сюди діля кейсів прийшов чогось на гульні там збирати трошечку. Може през місяць які там на яку гульню набив. През кілька місяців. Так потрошечку и назбирать наш... Что есть... Что снова руками нельзя... Что, да откуль? Тут... Хаунюки. Есть. А, ну ладно. Да божухна! На вот стрелять не поспеваю. Нема, а основних монтажки повинен бути шмат. Ну, так треба їх ведать. Ну, я маю на увазі матчмейкінг, вось гэта ўсё, каб не збіраць самому і займацца падобным. А, руки, все, снайпер. Вот ты як. Вище, да, чим треба. Так, ладно, треба, може, присядати усе ж таки. Бегу, а що тут? Ти курка забилася. На будівництві, на невідомо на яким поверсі. Гэта як так працуе? Чаго, каго? Якія часы? Сука, тут не уже занадто малады да чагось такого. Щось не ведаю. А почему? Да ёперная ж маці.
АКМ выдали, але я все равно зараз ім помру у імгнення. Ёпта! А штось із замовленого грала чи ні? Ще не бачу, requested by. Античити? Не розумів. Ну, у мяне ж досвід був хіба що у комп'ютерних клубах. І не ведаю, що там робили. 93. Боже, ну я ледь нормально его забил. Ё-моё, не видишь, у кого стрелять. Да ну хуй опять! Жах. А шо, не жах? Бедная курка. Ты ё-моё. Тягнулась увага на курку и всё. И ГГ. Мі. Що, їжка, до речі, не благо не працюєте? Мі. Ай, може, що там, 18... Тут 74 у когось, це просто жах. 64 смерті у мене. 64! Больш за усіх. Ну, ось тот, що хоч по смерті перемагає. А чекай... А, ні, додається. Так, зараз я перевірю. А, ну додається. А, то бок я просто програла ось ту чергу зрос. Та роки, Майкл, давно не бачили. О, ти, як ся маєш? Да боти что? А, ну ладно, я на вот таким випадку просрав. Та думаю, після математики. Ага, зрозумів. Ну, шо, бач. Херню займаюся, дурею. Да ё-моё, двоя меня забили тут. За шо? Бедного котка с лапками. Да ё-моё, да дайте хоть выстрелить-то. Да, руки, видок. Ай. Шаграэль. Шаграэль. Ась. Альбо каточек. Альбо кит. Не. Или не грая? Не, ну повинна. У меня ж не повинно быть никаких региональных обмежеваний. Больше. Да ё-моё! Як не помирать тут? Ну ой, зараз граю. Може просто не звернули увагу, я програла там не розчуля. Вітамки, дякую, блін, приємно. Мяу. Ой, скрозь скриньку простріляв. О, аух запрацював. Недовго працював. Дивный аух, мне не подобається, який тут зробили його на вигляд. Да божик, ну куди налетіло усе? Що це за херня? Не повинно ігнорувати. Ну закинь яшчэ, я погляну у черзі.
Угу. Так, так. Ну, я у КС вельмі такія нубскія, у асноўным ўсё ж таки у нас там сінглы розныя былі, прагляды апошнім часам, бо я там перакладам займаюся, серыялы якія-небудзь, щось такого кшталту, капчыкі якія-небудзь. Ну, КС-ка, бо серада, кейсы, гэта ўсё. Ось яшчэ сюди єднається. Дякую, що завітав. Доброго прогляду. Вітанки. Ну, маю на увазі доброго прогляду інших стримерів. І... Мє. Та божух, ну як ти ігл працюєте? Що я хотів сказати, забувся. Дякую. Я хоч ще. Рада був бачити. Та ну, 44, ну які 44? Може. А, ти закинув. Ні, чекай, это... Ні, не закинув я ще. Ти, боже, туди от поцелить не. Дык я, ну, мне падаецца, ноускоп просто гэтае самае, абы куды ляціць. Яно нават з цэлікам ляціць, не лезлі табе ж самому не ў твар. А ноускоп дык на... Та як ты страляеш, якщо не зрадзіўшыся? Вось было б прышпільна, калі б тут было, як у Скайрыме, гэтае самае... Блядь, курва, сидел там, чакал. За забойство курки, это самое, одразу усе вартаўнікі по тебе выезжали. Так, Дэйв Бёрбек. Цікаво, не додало. А якого? А что за херня? Now playing. С помощью хедхампера произошло. А что такое? Не, этот трек не додае. Что с этим треком может не так? А не павінна ж быць ніякіх рэгіянальных абмежаванняў больш. Гэта раней было, калі па краіне яно баніла. А, ну можа забанены. Можа я баніў там цераз щось. Да як ты адтуль ты іглам патрапіў? Ты што, жартуеш? З такой адлегласці, што гэта за херня? Може. Да ну як? Ну в сенсі. Ну ладно, другий раз він ухилився удало, але перший, ну... Не! Все кепское. Это Коль! Бляха. Я подумал, пожаду стрелили у меня. Да божух, ну якие ж не подуревшие. Воно? Прострел працуе нават праз бетон, так? Боже, якая ж дурня. Я з ігл нікога не забіў. Як яны з гэтым іглам забіваюць? Адкуль? Козёл.
Ай, у мяне лапка не так ляжыць. Зараз. Займаўся нікім. Ну, цукеркі яно 100% здымае, бо дадае ў чэргу. Што я не быў гатовы да таго, што яно гэтае самае. Мяй-яй. О, туды тык пчола. Будзе не прапускаць трэкі зноў. Ну, я баніў некаторых выканаўцаў, але гэта былі што, лімбізгі сістэмы і ўсё, нібыта. Можа, яшчэ нейкая гаўніна. Мя. Гады. Крыўдзяць карточка. Просто кабзда. 15, я просто паміраю па КД 60 смерцяў. Ну як яны не паміраюць столькі часу? Я просто кагось забіваю у лепшым выпадку і паміраю. Ладно, можа ўсё ж таки варта... Не-не! Несціся. Угу. Не дапамагае гэта. Тони Монтана. Да ну, сюда я! Ё-моё, и там, и там. Мяй. Но, ноускоп, говна. Что-то пришел с такими кнопочками трох. Не бачу, подається. Нікі, ранг яшчэ. Та які у мяне ранг? У мяне лапки. Дайте мне ранг лапок. Максимально крабовый. Так, Twin Peaks Tem. Додало. Миридж. Ага. Да ё-моё, амаль забил. Ну, карацей, щось не то з цими треками було. Навошта тут нейкая разминка на дезматчі? Это, конечно, дивная херня. Боже, як ён мяне не пабачыў. Вось гэты толькі трошечку мяне пабачыць, усё, адразу развальваюць. Что такого надо, боже мой, я с нас не помирал. Кольки секунд 5 тут за долю секунды помирают. Звичайно.
Та ти що, 2 зробив? Чи 3? 3 зробив. Я такой музыки на вот себе докинул. Гучности. 4. И все. Это моя комба. Мяй. Так, як би адрознювати гэтыя шротнікі, які з іх хуткастрэльныя, а які з затором. Мяй, это быў затором. А що такое? Мяне закинуло ў тіму по рангу? Я нават не паміраю праз секунду. Ладно, помер. Прось секунду. И проспал секунды. Туда. Боже, я за иглу забил! Да ты что? Мяй. Ладно, долго целил. Это было шикарно. Ага, затвор. Мне не подобається, як на ух тут Зробили. Ну так паскудно выглядает. Ну это не ауг, это херня. Что это за скопа такая? Ось галоўны цэтлік менавіта аугу, як і павінен быць. Ладно, ж все доўга думаю з гэтымі снайпамі. Мяй. Зноў затвор. Все, ладно, я накаўка, ўсё, я цяпер паміраю шторазу. Праз секунду. Пытанне да французаў. А да чаго тут французы? Бо менавіта ж гульне ж зрабілі тут такое адлюстраванне, я ж гэта кажу. Бляха, я курку стріляв, да за що? Як так отрибалось? Я не... Мені лапка дригнулася. Жах. Ну я лічу, за забойство курки треба здимати поінти фраї. Ш 86. Угу. Да бля. Ну амаль, я ж бачу. Там, ну ладно, я навіть не побачив, кульки йому наніс. Його ранее забили. Так, що тут? А що це за пістолет таке? Не глок и не глок. Не, ну это не глок, так ладно. Дороги, Михась. Так я давно здурел, еще на минулом тижні. Переднім. Ого, забил. А ты хочешь долучиться? По 250? А чьё это я почему такой бачу? Вы что, уже забили? Так, где... А, на одинку. Боже, я на тройке шукаю основную зброю. Чекай! Какая дай пробиться? Да бля! Третий пистолет 1.6. А. Третий. Ой, боже, я так давно гулял, я уже не пам'ятаю. 1.5 ніби ігл би... 2...
То глок, ХПВТ. А що, не одинки було? Ой, ні. Ну, 5 докладно 2 пістолети було. Ось просто не пам'ятаю. Капець я давно гуляв. Ну, я думаю, в голові тільки відклалося. Б4-2, Б4-3. Боже, я вже навіть забився МП5 на Б2-4. Ну, до речі, так. Ауги ж ніби австрійське, коли що. Тільки до чого гэта тут? На руки, Ролан. Дякую, дякую. Та я тренуюся, я навчаюся. У мене усё кепсько. З гэтымі контрструками. Не слакай. И хвіст. Фіст було б ніяк дивно на самой той справі. Все это. Куди оно? Не, ось улетела. Бляха, у меня курсор посеред экрану, ну як? «25-й год. Серый контрструку уже хер ведає колькі часу, яны тут баги выкатываюць. Не, мне аух падабаецца стылёва. Вось гэтая умоўная скапа, яна вельмі прыгожая. І, напэўна, на самой справе даволі эрганамічная. Пакласці якраз такі галаву да прыкладу, і адведзены ён трошку ў бок, і пад вока трапляў правае. Ну, я не ведаю, вядома. Эрганамічна прадуманая. Мужик, на іглу хіба ж толькі наблізіцца і ў якасці нажа выкарыстоўваць, або рукояткай біць. Там у мяне за... Бля... Я ж забыўся, што ў мяне за асноўная зброя была. А, я ж могу глядзець. 17 здоровья, кабельдам. Я так і ведаў, що там позаду прийде говнаш. No scope. Ну ладно, я там трошечку. О! Бляха, на третій не хапіла, уже здорово. Какое ж небезпечное тут место-то. Жах. А, куды? Что? Боже, я подумал, гульня залагала. Вылетела. А колькі я там... 26 фрагов. И нават не максимум по смертях, 46. Щось полепей пошло. Что, лапочки трошечку поразминал. Ну ладно, давайте еще один. Разминочный, потом уже пойдем гонять серьезно. Так, что там Ксюня пока еще не вернулась. Ага. Ну, куда ж... Ой-ой. Говна! Да...
У який бок-то стрелять? Мі. Мей. Да хопить мне гэты шротник пхать гаунисты. Если так для меня будет магазин ззаду. А, ну ось. Хіба що гэта ось, конечно. Цюнавата, справді. Але знову ж таки, може яно ергономічно виправдано. Неяк за плячо вось той магазин трымаецца, дадатковы упор. Ну, не, конечно, гэта дзіўна. Задача яно будзе біць. Але може додатковая фіксація яка-небудь. Не просто так все ж таки так зробили. Боже, ну куди я стріляю-то? О, тут... Только хотел порадоваться, что меня вырытовали. Ай. Боже, кто меня каток забил. Ну серьезно, что за здрада? Мяне зноў ірве падае ці не? Паглядзіць, какое саў. Резіся. Ёпана. 40. Трэба з гэтым щось рабіць. Ладно, это было довольно паскудно так рабіць. Сидеть, чекать, покуль он там отрадится. Ну, каток меня забил. Беда. Так. Ух, а тут уже... Да херня, ты носкоп. Ну, они все в одно место кидают. Ну, знову понеслась черга смерти. Ладно, долго я думаю. Нет, просто комедоника. Шо это каток херню некую робит-то? А! Ладно, сам винный. Ой. А шо не жах? За высоко пачаў стрелять. Атрымліваецца сам за себе отпомсю зараз. Ага. Ну, боже, ну там же что ж забили были когось. Як тут все змяняется, каждый момент просто. Только что там был супротивник, уже нема.
Беда, беда. Не, ну говно. Щось я розгубився з саком. Не від... Так кидаєш ще. Не видиш, куди повсти. Мяй, все набои выстрелил. Що таке? Не, я передобиваюся. Жах. Volkswagen Polo? Ой, говнина. Ага, я так і ведав, що я не добегу на до скринік. Тут дыхать головы. Піста! Боже, я думаю, я вже перенабився, анімація все ще йшла. Мяй! Ага, воно. А що їм таку сімаками ти кидає? Дякую за посесну, Хедхантер. Божухна. Так хопить мне гэты жродник пхать! Та 9 здоров'я його сталося. Мяй. А, треба щось робити, напевно, з фіпісами. Що я можу, як я ще їх подвеличити? Ой. Не де? Божухна. Він що, птахом собі уявив? Так, чи херово, треба подумати щось. Зараз до 40 падало, а гэта не вельмі гулябельна.
А що такое сила Genesis Terminal? Ну, кейс не випало, короче. Earning new rewards in 6 days. Что ты такое? Once unsealed, your uplink terminal becomes non-tradable and non-marketable. А що такое unsealed? Калі використав ці... калі ўзяў? Один до двух уже не блага. Что такое unsealed? Нарем. Да ё-моё, да ты тут перекладаешь. Пасля адкрыцця ваш адкрыцця не на продаж, блин. Запечатанная. Калі распячатаць. Але хто ведае, што гэта за рэч? Яе можна прадаць, ці ўсё ж такі яна адразу прывяжацца? Я наогул не ўяўляю, што гэта за тэрмінал такі. Якія тут тэрміналы? Ну, бля, что? Опа! А шо ж Ксю мовчить? Так, где ты, жужлка? С контртеррористом скончился на 1,5? Угу. Не, ось хер його їде. New item. Керамічне. Тих 9. Ну і кольки я коштує? Ну-кась. О, 1,6? Ого. Пашпаром. 4 центи. Ай, боже. Просто белая речь. Ну. Я чогось подобного і чекав. Думав, щось, може, 30 центів зароблю сьогодні. Так, але я досі не розумію. Що за там термінал? О, здоров. Hello. А ти вже чинила собі компетитив? Я так бачу, чи ні? Да. А, Да. ну ось якраз. Якщо твоє. Угу. Тоді, зараз так. Так, я а ж... цю, а мій кіт хоче її забрати. Що мені з цим робити? Що мені робити з цією жопою? Капець, ну все, отримлюється, хочу тебе забрати. А ось термінал, до речі, можна продати. Стирок даже моркву в мене. Даже моркву забрав. Нічого не дає мені їсти, нічого. Капець.
Ні, ну з іншого добре, що він трошку тим самим здоровою їжею бавиться, але, ну... Він бавиться, не саме бавиться, він типу її не їсть, просто грається. А. Ну тоді то такое. Так, я зараз тоді на лоточку зльотаю. Я так тебе виб'ям. А ти будеш стримити? То мені стидно таке стрімить. А, ну ладно. А, ти додалася у води. Відиш, що я ще хочу запропонувати? Калі нагуляемся, можна гэта саме паспрабаваць гэту ляталку сабраць можа. Але я паглядзеў... А? Ні, напевно, я літалку не хочу. Та ладно. А я не хочу групки людей. Не можу, коротше, не хочу. Ну ладно, так, зараз вернуся. На коту. Стрикот, ти йобнувся? Йобнувся. Пісня. Якщо спригнеш, ти лох. Наш лох. Спригнеш, лох. Боже, який ти придурок. Так, все, на место. Ну що, тоді пошуки. Пойдемо одразу компетити, чи ти хочеш розстрілятися там у дезматчі? Мені це не поможе. Да, я сьогодні вже грала в Valorant трошки, так що... А, ну добре, Це добре. було сильно схоже, щось, але... Ні, ну ти добре гуляєш, і ти у мене тут лапки. Вячеславиком щось з керешками? Я такий свідкіт, я тобі зараз фотку покажу. Я тобі зараз сфоткаю, як в мене виглядає от ігровий процес зараз, ну, типу. А, кот. Попереду, зараз. Так, мене кіт зробив скріншот. Дякую, дякую. Я це дуже сильно люблю. Дякую. Пригожон. Ой, я ж в FPS нічого не зробив, ладно. Вивісив на стрім каточку? А, ой, акцепт. А, фух. Боже. Забывся. Вывести катушку твоего? Що хочеш, да? Якщо комусь цікаво. О. Отрымливает сегодня ты не сипец. Чекай, це просто капець якийсь. Я тебе щас на балконі закрию, будеш гуляти. Так, ну, початок. Добре. Пушка, на чому терористи? А, хто? Куль. А я забула, що треба щось купляти. Ау! Ну, зараз ж... А, все, розмінка скончилася. Ой, я забывся включить звук. Ну ладно. Вони щось кажуть? Я не знаю. Я їх теж замотала. А, ну ладно. Дуже багато цих російських недалеких Ну так. читів, тому, ну. Ой, а я забывся. А, ви теж зараз тільки не пістолети. Курочка.
я убила. Хорош. Блін, мене 9 хп. Дякую. Ой, другий убили. Боже, на 9 хп живу. Так, там проход є чи ні? Ой, я в якомусь красивому штучці. Це якийсь храм чи що це? Хм. А їх один зосталось. Али наших забили. А, Убила, ну, я убила. На 9 хорош. двох убила. Боже, яка ще класна. Ну, ты молодчина, еще ж таки. Ты у тебя вирусалка. Вибач. У мене кіт на моніторі. Боже, ну як він туди-сюди, я досі не розумію. Ну якісь ботики. Ці ваші контрстрайки вообще якісь. Ой, у нас бомба є, ну, де вона? Повинно бути. Там. А щось у нас тут ізі просто, я гляжу. Та я ж кажу, якісь вообще прям дуже ботики. Я А просто... наша бомба не плантиться. Як сказати, щоб він... Да, дякую. Я вбила курку. Я вот из матча випадково замість гульця курку забив такий. Міс таргетинг. Ого. А я теж била по цих коли там колокольчики є. А що, одну... тільки один бок? Біжим, Тільки що не один. бійся. Та боже, ну чого ж ти стоїш? Дурачок якийсь. А тут вогник кинули. Так у нас здоров'я. Равніна. Ой, боже, я не бачу, що туди хтось пішов. Тут ще один вогник кинули мені. Ой, мене вбили. Говно? А, я не неї. Пише. Добре. Ого, ти вже 6 настріляла. Я професіонал. Угу. Ось тому ти тебе і покликав. А, дефьюзить! А, ты мне больше не допомогли. Let's go, my brothers. Let's go. А я піду на мід. Щас мене На тут Е? вб'ють. Ні, отак от через мід, коротше, якось. Я просто сюди не ходила ні разу. Страшно. Я не розумію просто, звідки він може вийти. А! Не розумію, де вони можуть стояти.
Ой, а наші сидять смоку засіли. Да йома, куди? Що я не переключаю мене? У мене там щось... Бля. Мені ж чомусь він дальше, ну, міні-пуск натиснув. Що? Він там пролетів ніби на вогневих ботах. Тих самих. Один з контру. Ти такий біжить. Вибуховкін. Дайте пройти, я за кетчупом, дай. Люся, дякую. Любички. Бляха. Ладно, гэта было глупство. Блядь, я не попадаю. Чого цей дурачок так більше не бігає? Ізі-пізі. А, ні, о, да, все, ізі-пізі. Ніфіга ти. Хидир здаєш. Куди вони можуть вийти? Через що вони будуть ходити? Я не знаю. Не знаю, де я. Та їх там два зосталося. Тут бішеніться. Один. А де хоть, напевно. Ага. А ну. Я цю якусь фігню сюди скинуть. Акуратно. Я здакалась гранатки, вибачте. Да ё-моё. С кулеметом там Це стоит. рожевий. Ой, да. Ти, в принципі, рожевий там ставив і не хоче фігатися. А як таки трималась, що ту літалку не хочеш? Ти казала, я б ліпів літалку. Якщо вибирати між піком і літалкою, то краще літалка. А так, ну я не знаю, я просто останнім часом не сильно люблю спать на ритму грати. Боже, ну він його бере і стріляє, мене тут той момент, коли ти щось кажеш. Ну капець, я нічого. Кажу, я просто не сильно люблю цей, не сильно хочу компетитив. Ой, ну там де багато людей, коротше, грати. Я не знаю, я... А, ну так шмат людей, напевно, і не збирали б ми. На самій справі. Тим більше я насамрэч не впевнений, що там зараз з модами. У тимпаку там уже шмат тих самих не працюєш. Да. Модов. Напевно. Ці жопки. Господи. А давайте підемо на цей, на туди. А вони усі пішли на її. А, так сюди і надо йти. Боже. Так важко, я нічого не розумію. Я зайшла в якийсь будинок, вибачте, я не знаю, де я. Я на балкончику. Убила. Ой, кіт, я тебе пропустили. Можна було втрьох побігати. А, маєш на увазі репу? Ну, Фоксі пропонує там репу. Трьох. Ай! Точно. Комеди, боже.
Що де я знаходжуся, не розумію, де я. Ой, треба тікати. Ой, я зараз зірвусь, да? Да, я Мгм. зірвалась. Щось 3 фраги зробив і все, і так раз. Нічого. Нерозумний снайпер, ну трохи. До речі, до руки Люся, як літався. Такой через забітіка. Шо, куди я не? Закривай, як відкрити двері? Дякую. Закрили двері, взяли тут. А хто? Кого в мене тімейт стріляє? Ти... Блять, Подколь! Ты говно. Обдурили коточка. боже, у мене 10 хп. Да, засталося. Я надеюсь там. А я сама була. Ой, Мгм. ми там зайшли в якесь здання, і там чела за мною шостив, почав по мені, коротше, путь. І я розвернулась, по ньому теж побила чуть-чуть. Ти щось пішли просто аби куди усе. Да, де я не зрозуміла. А, ми знову кудись туди. Ладно. Та що, ГТ звери спокою не дають. Та, блін! Ображно. Він ще живе. Я не бачу його там. Ай, блядь, ну як ровно у мене граната прилетела? Ну що за говнина? Да ё-моё, я просто от гранат помер. Какая ганьба. Дякую. Там ще один. Ай. Ой, я померла. Ой-ой-ой, ой. Холера, починалося все доволі добре. Ну там 100% чити. Не, ну Да. тут же ж гэта компетитов ніби добре борониться от гэтых. Ой, ні, ти що? Та ё-моё, куди я на порожних Я не боках? таки чула, що цей... Я не таки чула, що в кості пише 4. Ну, компетитив гэта ж уже платная версія. Як мне растлумачылі, і нібы тут лепей Да, матчмейкінг, і лепей ад чыцераў абаронена. А, выбуховку у мяне, дарэчы. Ну, давай закладаю тогда. О, блін, є. Знаєш? Ой-ой-ой, тут снайпер був. Злякав. Він мене злякався, я його злякалась. Бужухна. Ой, ой-ой-ой. Ні, дурний А, всі каток. померли. Так. Ладно, я далі їсти піцу. Смачні їсти. Дякую. Просрав каток. Бі. Угу.
Ну давай уходь, будь ласка, містер Хіт. Дай. Боже, ну будь ласка, ну чого в мене тімейти стоять і не рухаються? Говно. Та що відбувається? Капець, вони просто там усіх... Ви один одного блочать, стоять, от один одного підпирають, і не дають ні вийти, ні зайти назад, взагалі нічого. Ой, у нас грошей немає. Могу тобі АКМ-ку скинуть. Бери. Ні, не треба, не треба, не треба. Я чуть-чуть щось куплю і надіюсь, на наступний буде. Я б туди не йшла, там стоїть снайпер. Ой, Боже. Та чому мені? Ну да ёб твою, ну... Курва. Ти говно. Холери, як так? Починали просто на ізі було, а зараз щось. Могли, будь ласка, зрізати зі столу. Ну що ж це таке? Це не піде, просто якісь наказання. Що, технічна пауза, що ли? А. Аж... Чекай, не на гейте пістолет глушник чапляється? В сенсі, у контролю ж завжди перший пістолет з глушником мог бути. На ЮСП? Ага. Божик, ну я думал, это курка, это голова! Я думаю, сколько це голова. Пернабел. Ой, да. А у нас бомба є. Ой, так і знала, що він тут. Ой. Это мне нагадывает ось голый пистолет с Нильсоном. Только вот шкода, что вы ни один за бочкой не ховаете. Один з одного боку. А, ну хіба зміняється, з якої зброї починать? Ну, это не кидається імбово. Это же самое. А, не, ну так это менавіта набыццё, а я подумал, ты кажаш менавіта за пачатковы гэта самае. Сетап. Размещаюсь. Блін, мене 10 хп. А дзе яны? Яны на А пайшлі? Не знаю, на меду одного забрав. А. Ну тогда атрымліваюць на А. Да, на пішли. Угу.
Говно. Щось там накидали, це ж ніяка. Вибір з 2 пістолета. Ага. В сенсі не подкрадався? Так хер його. Ти. Божухна. Здоров'я нема. Я не знаю, де я. О, бомба тут лежить. Окей. Ой, а він тут сидить. Капець. Ага. Я дивлюсь, тут бомба валяється, потім спригаю, не розумію, чи це мій тімейт, чи це цей мужик. Дивіться, я на нього дивлюсь, мені нічого не розумію. Да руки, Алекс. Так уже не перший раз. Але лапки, просто максимальные лапки. Ось заходив би частіше, віддав би. Та руки. Да куди ти? У мене є якась штука. Я на 4 кидаю якусь хернюшку. Так, ну я хотіла молотов кинуть, а мені один хп оставило. Дякую, я дуже хотіла приїхати в жопу, це да, по-моєму. На бі? На одному хп зробили. Так. Божух, я поки його побачив. Сядіть там у дірку склався, те саме. Саменько, я пішла ховатися. Я не хочу. Та руки, Олег. Это як? Ой-ой. Жесть, якими штуками мене кидають. О! А, ну врож так. Не, ну так. Хіба не відпочиваєш увечері? Не, дякую хоч за люд. Саме справи. Та, я що, в вибуховку так і не того, не заклали? А, ну так що, я не просрали по таймеру. Зараз тобі 10 секунд протриматися. По-різному. А, ну... Не высовывайся, сховайся. 3 секунды. 2, 1. Серьезно, на опошней секунде? Боговнюки. Один еще. Писал. Крыса, подсук! Не, брать не хотел, знал. Так, ты куда пойдешь? На A. Я дивлюсь, куди всі йдуть, і потім йду туди, куди ніхто не пішов. Ты ж так вмію.
Еще прилетела. Ну это ж не наша, ніби граната была. А, ну Молотов. твоє сюди осталось, до речі. Бля. А щось тімейти вже десь мерли, не знаю де. Ігнорчик. А, добре, Фоксі. Ой, хоть потрапив. Психанув. Бля, ну вядомо, я не на її заклали. Хто б сумнівався, треба було це з'їсти. Я хотіла сказати, що я піду на лапу, потім ти в мене стрільнув і почав втухати. Ой, тут зразу сидить мужичок. Бля, козьол. По своїх дроби трапляєш. Ні, ніби не потрапив. Не просто. Тут лапки спрацювали у добрий бок. А хули он с пистолетиком стоит? Да. Ах ти ж АВПшник кончений! У дупу собі запхай своє АВП улюблене. А я одного вбила випадково. А, я по кілах на другім місці? Серйозно? Бах-барабах. Я дуже хочу забрати. А, як змінити пушку? Боже, я на F нажимаю. На G, на Треба G скинуть. забрати. Я хотіла змінити, ну, підібрати. Забрати ту М-ку. Ага. А де вони? Ну так, я пам'ятаю, що сон. Чому хер його їде? Бо з-за того, що гучне, з-за того, що там прострілює як шалене. Я ж не знаю, куди треба йти. Не розумієте, вони нічого не розуміють. Може, слонобой який, чи то що? Щось. Але так, ти добре згадав, я ж забився б таким. Зараз то вже ніхто так не кліче. Ти шутуй, може, все ж таки, коли підходиш до кропки, каб кроками собі не видавати. Часу немає. Ну так. Хорош. Дефьюзить уже треба, на жаль. Де вона? Де ця штука маленька? Ладно. Бля, Тут ну, ніяк. Бомба валяється, якщо вона, блін, маленька така. Бо з мухою як пара. А, так, боже, не малаєш там снайпата мухою. Капець, ви пригадується, чого. Так, не, это шлях для АВПшников, идите нахер. Ну что ты приперся-то своей этой. МК. Ой, а в мене патрони закінчились. На Серьезно? Б1 є. На Бена? Так, я пошел туда. У нас все на 8 собрались. А там тільки один, я не знаю. А, Угу. Тобто. не бачу тут. А, ладно, бачу. Так, козьол! З іншого боку я улетів.
Ну так, так. Другая снайпа там не спеши выстрела. Но... Правильный трек. Капец, ты у нас всю тиму просто тягнешь. Ну там теж таке один чоловік, і все перед руками грає. Да ё-моё. Не ту коробку выбрал. Ну ладно. Який смок. Там двоє на бі прийшли, это ось ХВ, може я не буду з неї закладати. Але може там і відбили, зараз я погляну. А щось той зайшов хаурусник. СБ. Може ні, не там. А може і там. Ау, Він там. Що, блін, як тут? Блін, на наші типа йти. Як тут чат відкривати? На Боже. Терані було, а зараз... А, на Y. А, що, ладно. Ну, буду знати. А хіба спектатори можуть? А можна ж? Я ще не... Я хотіла їм сказати, що це Бебо, не двоє на щось там. Ну, вони вже пішли. Та ну вибухні раніше. Нікого з їх немає деф'юза. Это, тут. Там. А, то ти що? А, був деф'юз. А, у ободвух. Я не там глядел. Блин, ага. Збиратися в дискорді команди, потім на отмет може дати нічого. Ага. Ну так-то так, ну это ж матчмейкинг. Фига там 10 тысяч у этого карамита у нашего. Блін, що ж він купляє? Чого у нього так багато грошей? Альбо не помирає, альбо просто не набиває Він нічого. 16 разів фонарь нанімати не більше не жив. Пум-пум. Ага, розмарилися. Проти нас тут він був. Ух, як закидають. Бум-бум. Боже, у меня лапка дрыгнулась. Гранатка тут зараз бы, конечно, не зашкодила. О! А! Капец, я теперь набиваться подшал. Ну ё-моё! Я хочу потім. Напевно, зараз треба на їсти. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Снікі-пікі. Снікі... Ти ж тут стріляєш у мене, ти паштетик вонючий. Чи як тебе звати? Пакетик? Ой, треба почти держатися. Высовывает там голову свою дурную. Ага. Ай. Да ё-моё. Сядіть таки стример, кемперить, бля, з этой ямы, твіш, Марисил, ті хто там.
Як це ми решили? Ой. Вроде бы тоже хрящи, але як на... А наш... А, ні, чекає Калібі, але... Сподається, і не на її будуть. Да. Угу. Блін, а я не знаю позначки, я не знаю, як пінку давати. Я не розумію, я хочу пінгануть, а воно не пінгується так, як має бути. Ну, я написав. Бачно це тобі зараз було? Не знаю. У мене там Кока-Кола стоїть. У чат. Ага, зрос. Боже. Стой, не стріляй. Де ця штука? Так, F. А, є. Боже. Сюди. Хорош. There's no stopping us. Знов на її, напевно, пинда. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Стреляйте все, что рухается. А что не рухается, порушите и стреляйте, ага. Ох ты ж, ёма. Ладно. Там я Николя и шли в керунку там. Вон сушком. Боже, ну я так їх мог добре навалість, там 2 зробити. Щось я так затупив. Не чекав. Розгубився. Throwing fire. Все-таки, да? А з ким вони там б'ються? Наш здесь далеко. А от вибуху нема. Які вибухи... Я теж не розумію просто де що. Хто? Може я не зараз не бікаю. Треба, напевно, в таких випадках чекати десь посередині подобних. Що? На ошейну молотов підпалили. Не знаю, це певно стоїть по звуку було, ні? О, я не кратій набі потрошку. Йдусь, ага. А, так я за тобою не зіраю. Тобто ти дупу побачила, чи є ще мала. О, Що ще не було? Бачив? ага. Капець, як ти так робиш? Де та бомба? О, лежить. Throwing smoke. А я Да, козліна, то як? Як я, ну... як бомбу дофіла. Там, до речі, руни при кінці, баніть його треба. Проблем з стрілянням, я так розумію, ну, типу, в принципі, убити можу. Ну, я гублюсь в тому, на яку кнопку тикать, куди йти, куди дивитися, де хто може вийти, і, типу, ну, з того, що карти не знаю, я питаюсь якусь, ну, типу, питаюсь, коротше, поставити мітку, да, ну, тобто, що от вони, наприклад, тут, я зазвичай мітками так, типу, ну, даю понять моїм тімейтам. А тут, ну, тут на ті кнопочки, я не знаю, що нажимати треба. Тобі Ліптон передає молодець, Ксюшка. Конечно. Йоперна, я не там усе! Набій йдуть. Набій, я не усе. Що це таке? Це дим якийсь. Ну от. Ні, я в дим не хочу. Де я, блядь? Ти на A, тобі на B.
А, ты набей, божух, это... Вибачаюсь, не за тим назирав. Ой, мене щось прилетіло. Хорош, боже. У мене бомби тут валяються. Мені... Хтось може сказати, що це все? А я ніби вже пішов туди. Та він щось на спам Мгм. пішов до мене. Жух, у мене в око сипалося від такого звичайного прицелу. Да, я Які теж ковбаси. не люблю, коли вони рухаються так. Давай, ну часу немає, ну куди ти йдеш? Божух на... Ну я его дефьюз, але... Что? Куди ти, блядь, у стіну повзеш? Ну все, ГГ. Серйозно, нічия! А я думала, що тут буде теж якісь овертайми, типу ще грати. Так що тут розвалює? Я просто у шоках. Так, ну щось тут буде відбиватися та чи ні? Я не знаю. Disconnected. Так я не знаю нічого. Я сам не вижу. Так я откуда? Я ж... Лучше, что не гулял. О. Где там офис некий был? Може офис пробывать. Додал просто до спису. А, божух, я же забылся, там этот трейд. Ой, я забула. Я забула, що треба прийняти. Бляха, я сам забылся. Ух, на опошней секунде. А, не. Я не ну принял. Это чисто отшеп, ну шесть-то. А ты потрапила туди, чи ми обоє тут засталися? Ні, ми обоє тут. А, добре. Здається, ще з бета. О. Алло, блядь, нахуй, блядь, ёпта, блядь, нахуй. О, блядь. нічого собі. Алло, блядь, нахуй, блядь. Здоров. Алло, ми рейдим боса. Рейдно Ксюху. Кіра... Ну, сейчас... Кирилл заснайпив. А, Кирилл теж? А чим хуярить надо? Не хочу чужих. А ви там у арки? Не хочеш? Я Не бачу, хочеш блядь. дружити, а чого? Да, Марки, привіт, кіт. Здоров. А, ну здорово, скоротись. Котом вітатися не треба, здоров. Просто надшипись. Здоровки, блядь, Мгм. нахуй, от'їбись зі своїми привітами, нахуй, покажемо. Заснайпить цю... Зрозуміло. Так, треба прописати бан комусь. Хорошо. Давай договоримося, чуєш. Я тобі віскаса, нахуй, а ти мені не бан. Ну, давай. А давай так, я тобі давай висказати, ти йому 2 бана. Давай тобі 3 віскаса, і ти нахуй мут Ксюшки, блядь, накидаєш, блядь, щоб нахуй не розслаблялась. Дякую. Бачу, я ще на 30 кілов зробила в КС. Я кидаю Валераж в КС. Так що розвалює? КС? А може Так. перейдете в Ark Raiders, ні? Не думали? А, хтось сучки. Обидві. 2 штуки. А нам не хватає, Так, значить. треба нас. прийняти. Прийняв. От, не О, забувай. тут їбашило відбувається. Тихо. Не трогай, Кіне. Хай самі розбираються. Тихо, ховайся, хай самі розбираються.
Блядь, до них кланкери дибать. Блядь, не А трогай, я хай самі. думала, Кирилл, ти з Максимом граєш. Ти з Максимом граєш? Те ж саме мапа. Коли типи бігають, ну я, Може, по-моєму, помогти повзався. йому? А, О, тип, їбаше мене. А, все, мені пізда. сложив одного, І другого. сложив другого. Легенда. Лічусь. Цей здався. Кого ти? Помагає кланкерів бачить. Типу? Да. Вон там здох хтось. Є Цей типу. здох, кланкер. У мене теж. Ой, ебать, залупа витанцьовує переді мною. Блять, їх сложили роботи. Обох. Тихо. А вони ще живі? Вони ще не ждали? Блять, вони здались. Ну дебіли. Ой, хуй з ним лут весь сам. Я хочу залутати того, хто на мене напав, блядь. Він так напав на мене. Та тут теж. О. Скажи, що у них є хукракер. Ключок. Крякера нема, але в принципі я щасливий. У тебе тут завжди волосся іконкою, там просто... Чел. Ну що, один застався? Що Ну, как нового жди? розказуй? Сюха, Не знаю, він сука, просто пригнув на мене і зразу голову дав. Сюха, алло, сука, алло. Що? Розказуй, що нового? Що нового? Що? Нічого нового? Полоскін новий. Вообще, я побачив раз Чувак, тут хукракером хтось дрона вбив. Я бачу. Де ти? А от. А ти другого знайшов? Другого, А, да, я ти- всі другий залутав. Ах ти сучара. У них багато хілов і у них був оцей. Окей, пішли. Я не знаю, А. кстати, він міг тебе роз'їбати з цього. Може його з класіка розіграв? що там? Може, А, я- тут куль. Ой, О, їбать. Ну да, це міг бути потрах, але не сложилось. Четвертого не можу знайти. Де він? Ну що, їбашим цього, бо він нам не дасть. Да. А, ні, це ж не тут треба. То ви в КС? Каваті, бачиш на мою... Та? Біба і Боба. Ну, Хто в кайську позвав кого? я. а кіт ще став грати, да, а мене наш була, я колись... Короче, Я не нейп. Поняв морду. Боже, який дурачок, почему? От куди я стріляю, чувачок? Я просто подумав, що треба те саме. Може, на скінчиках на гульники зробити. А я ж тобі казав, ти ж вчора Да, перепитував. ти казав. Ну. Hello, Guys? hello. Hello guys, we are friendly. Yeah. These two teams died to fucking clankers, so not our fault. Yeah, we have to get the queen. Yeah. Yes. Can we come to you? What? Can we come to you? We are friendly. What? Can you repeat? А чого вниз? I'm friendly. I'm not armed. Hello. We have the pips just in case. А, божик, меня это подпаливал. Божик, я сподіваюся, що своїх не накидав. А, тут двоє на мінду було двоє. Ладно, Максим, Чуваки- чуваки... мішати їм. Да не, в смысле не мешать, тут удобно. Ну, ты Ні, просто я стой. Ксющий. А, да. На стрімі їм мішаємо. Блять, похуй. Не, ладно, не похуй. Давай туда. Давай. Ви нас чуть-чуть зарейдили і все, залишаємось. Internation. А я не ведаю. А, я на Work Raiders гуляюсь. Там щось на кшталт ММО такого. А хулі на вибуховку не закладаю, я ж я ну... А, Там двоє цих, але десь близько бігають.
Хорош. Ага. М. Ну, хлопці, якраз таки так. Окей. У мене знову бухук. Да що я мені спавнить уже третій раз? Кидав її кудись просто. Та ні, ну нам же ж треба яна. Та, але комусь іншому просто скинути. Бляха, я в флешці, я фул флеш. Activating the bomb. Ой. Та ну. Знову і пісти. Найс. Run, little girls, run! Не, просто никого не забыл. Да снова выбухок у меня. Чи мне перекидають, що? Ну, передай комусь. Хай забирає. Тобі не мені. Let's go! Гранатний розкид. Щось подається, тут нікого і та й нема. Значить, В биватка слетіли гранати. Бляха, ну який флешбенг? Генг-бенг! Ну, якийсь тебе. Може, ми увидим? Ну, все. We will dance on your grave! Я больше живу тут. Я ж нічого не робив. Не помирав. Єдине що. Просто 0 фрагов. Да ку... Ей. Ой, там снайперка. Я чув. А в них дві, значить, один був на Б, а один... Де він тепер був? Ой, щось така тихенька, до речі, я тебе вже на 10 викрутив. По-перше, я говорю собі вниз, а по-друге, не забуваю, що в мене ж цей мікрофон на цей. Ого. А що я купила? Що? No more talking. Now we fight! Може, ми туди не підемо, там є будь людей. Аргумент. Ну
як він мене вбив? А, ззаду, курва. Ой, боже. Ладно. Курва, ну хоть когось забить, покикнуть так. Не забавит. Давай ти кудись туди. Я не бачу, куди йти. Кажусь на Э. Ну, ці якісь розумні, вони якісь штуки кидають, щось я нічого не розумію. Ой, Там все, не снайпер. Ну, дякую, що був. Ой, я вийшла кудись. Ой, Да ну, я підібрала мене? зараз скажу. Так, Страшно. Який план тоді? Ні, на я 5 помню, и на подлогу. я ЛКМ. вмерла. Средняя станция, масс на киловатт, 17-18 тысяч была. Чем не полез 22. Ну, я дома. Запад вельми вырос. Включим шустки рожками. Да. Какая-то пастка была просто. Зброю виклали такі. Пішов. Жвабліни. Не, ну просто максимальное умение тут нічого. По 16 было. Ну, може, ось якраз таки варто було завжди. Фіц. Боже, ну що мені і рве зараз вогню? Ну, бля, Говно! флешбанк, бля. Говно! А. Боже, ну я хоч щось і там нанес йому чи ні. Я не знаю, що робити. А бомба вже впала десь. Самому краще робити. А дорожче. Ну, отказність тоді виключно тобі самим. О, медить. Коли щось не так в поїзді, а так гаранти. А, боже, ну а що мені взяти за капітні? В КС. А, ну так все равно, да, кейсы. Ну, йду, я там. Боже, ну а що такое? Що мені рве? Блін, наскільки бомб цих ще вкинути сюди? Ну, ті флешбанк, алло, ну я ж тут стою. Ну, який Ой, боже, Яха,
Я 3 кіла даю під флешбангом союзників. Ого. Ну, не тісно вже ж. О, віншую, Фоксі. Що, спробували по інструкції, яку там вчора у Максвелла скидали? Не був Максвелла. А, ні. То, що Макс скидав. Бля. Хорош, боже. Як же ж у нас ГТ? Ірен так само, добре. Просто вімкнула. А, ну може зафіксили той баг. Просто ось і все. А, я ще не люрка у Озі, він так само там казав, що ось додали українську, а переключити я не можу, такі тикаю, і пішов там натискати такі, ось зараз натискаю, ну не... Ну ти натиснулася? Сеть? Об Твічу кажем, інтерфейсу. А, я просто жопу стріляю кудись сюди. Ой, там сайт сейчас. Та куди воно там, блядь, сіло? We are the best. Activating the bomb. Боже, ну я досі нікого не забив. Так, ми закончили. Він що? А ви що? А ми б'ємося ще. Я ганьблюся максимально. Одного боса, блядь, зарейдили, нахуй, надо вернутися до суки, Ой, блядь. а мене убивають, мене 16 хп, ребят. Кирило, може кеску, блядь? О, Давай. Чого ти Гамнюками. Можна. Та ви що? Гамнюки. Давай я ліпі затанкую, ліпі я помру. Ні, не треба було, не треба. Та я увагу оттягну на Краще мене себе. розуміє. Алло, гамнюки, прийом. 415 є база, блядь. Та ми почули вас, добре, ну куди ти Що добре? Ну, Що добре? хочете, заходьте. Ви Що підете? добре? Ну да. Ну, напевно. Напевно, чи да? Блядь, вони навіть не знають, чи будуть далі грати. Кажуть, да, хорошо, заходьте. Ти, сука, автовідповідач на Ксюхі, це просто, ну, я рота їбав, блядь. Хочете за мене. Я не люблю, коли я граю і на чомусь сосредоточена, тут мене щось Ти не любиш, коли ти граєш, так не грай, блядь. Я не люблю, коли... Не підем. Я не підключав. 55 гігабутів я її видалив, так що. Пізда. У нас SSD немає там ніяк. Чи нема, це буде 2 Блядь. години. Так що. Блядь. Ну, сука, да, у тебе довго качається, блядь. Ой, там не бідує. Багато. Вони, мабуть, сюди підуть. Анлука. Чел, піду я на Шоркейдерс обратно. То есть с пистолетами мені ліпі працює. Може мені на пістолетах ходити? А ти ж поняв, як вона виросла? Спочатку Valorant, а що скоріше скочив. Ладно, не вельми ліпі Це, працює. по-моєму, наоборот, блядь, це деградація, чувачок. Ой, а там шериф. Ну, не шериф, а Ні, ну чек. виросла її токсичність, бо для мене люди... Токсичність, я, блін, норм. Во, бачиш? Яка токсичність, брасти їбала, блядь, що таке нахуй говориш, підар? Фу. Засуджую, бляха, що бан йому терміново нахер. Я забыл, я с Ксюхою, блядь, я її пародирую. Я... Звісно, я такого ні разу не сказала. Ти- а от ти- Макс, ти кольки со стримерами гуляєш, боже, з платвічки, з Дурзоном. Ти уже це слово повинен був викинути со словника давним-давно. Я!
Я в Ще раз шоку. говорю, Засуджую Ксюха на максимально. своїх стрімах постійно цю хуйню говорить, я її пародірую, Ніколи не блядь. казала, ніколи не казала. Бо я таке постійно говорила, мене теж б запанули. Ну. Ні, тебе просто репорти не кидали. Да. Фу, блядь, я забув нахуй сорики. Ну. Ну, вони Причому Жах. я згадав під час того, як почав говорити такий, блядь. Да. ти ще так чітко це сказав. Смачно вимовив. Подкреслив, ти ще ось просто ти хіба що не прикрик. Ти, ну, Чисто Times New Roman, блядь. З нахилом, блядь. Болт, мене нахуй божухне. Семі Болт. Сука. For Queen and country, men. Фу, блядь. А, все, я себе баню нахуй. А хто тебе? Фоксі модер, да? Фоксі, ну ти ж чула, треба щось з цим робити, мені здається. Блядь. Я плачу нахуй. Чувак, але не ляталка. Як наконт гэтага РВЗ? Ед, хоць мы і гулялі ўжо шмат разоў. Да ёма, що я не памяк? Чогось? Блядь, Мунцаніка, походу, забанили, прикиньте. А гэта що такое? Шу? А чого я не попитаю? А що гэта за присел був такий? У мене Що, ти ж бачиш? А, це ти тримаєш гранату, тому що. А, довго. вони взагалі на Азі планують. Ось просто на увесь екран такий? Серйозно? Ну, типа, щоб ти там розкидки розкидував. Божухне. А ти откуда шариш за кеш? Тому що в цю залупу не грав, блядь, чи що? Ну да. А мене курки видають, де я. Ти на їх, подається, ніхто уваги особливо не Я не звертає. піду туди, я не піду. Дик там вибуховок! Зараз Ти вибухнувся. помиляєшся. Да ладно. М? Ладно. Ти кажеш? Їх там троє, мене їбуть, я лучше посередині. Блін, говориш, що це? Якое тебе я будь? Ти усіх єбеш. Он, цей мужик теж не захотів туди йти, а що, висох не должна Та я не ведав, що там. Фу, блядь, як же хуйова пізда, чувачок. Чувак, мені сказали за 2 неділі зробити здати всі лаби і голосові. Прикольно. Вивезеш? Ні, мені похуй. Remember, this Понял. isn't the killing house anymore. This is real life. Можна прибрати снег з прицелу этой чорної риски між розкиди, чи що? Хочу кропку статичну. А, це можна, да? Це ти такий приціл поставив, я не знаю, як ти так зробив. У мене ракет десь не запускається. У мене щось. Я Alt 4 нажав і тепер він. Все? Сюди я грав. Бля, мене щось останнім часом. Нам Ні, все, чувак, я сьогодні не останній пиздець. день. Останній день, блядь, граю. Тому що їбашить унік надо. Да, чел, щось я, конечно. А я ти поняв, ну, у мене нічого не зробили. Абсолютно, якщо. Ну так подивитися. Блін, я оце взагалі не розумію. Якщо так от приглянуть, на вскидку, так прикинуть. Там нічого не зробили. О. Мі. Присідає, блін, ну що це приколи? Слухай, ну що ти, блядь? ЛС, що можна сказати? Вам там скоро? А мене КС оновлено взагалі. 7-8 Блядь, якщо у я- нас. Якщо я зайду, я ж Мало, проригаюсь. Я оце працюю, блін. А, так от що таке щас чел. Я ж проригаюсь. Такий чувак, мене останні дні прям тошнить піздець, я прям не можу хавать нахуй. Я хаваю тільки тому, що, блядь, ну тоді, коли вже прям хуйово стає, я тільки тоді хаваю, блядь. Ну, щось похоже, чел. У мене Я почти горлі от зробила, щось застряло і не можу Приїхав, пройти. були, пиздец. я одного покоцала дуже сильно. У мене менталочка вже все, я не знаю. Ну, блядь. На соплях тримається, це дивлячись на мою менталку, блядь, придумали, поняв. Угу. А буквально на соплях, буквально, я не знаю, ще чуть-чуть і все, піздець. Мене Чел, добре. а знаєш, що я зараз зроблю? Ну, Я зараз відкрию розклад занять. Та ёперне. А это навіть не випис. Там знову я сидів. Я в нас танушки. Дякую за бійців. Підтримку. Няу. Бачить. Перший раз з міста відкриваємо розклад занять і дивимося. Сьогодні у нас
А ти взагалі не ходив, да? Тільки в п'ятницю щось там на одну пару якусь. І то пару раз. Бачиш, да? Чел, четверта пара. Четверта пара це який час? А я йому 93, виходить, дала цьому мужику, а він не... Божик, ну я колись один фраг зробив. Та ти що? Это каток, капець. Зацарапав до смерті. Так, все, мене аркадіс не запускається, похуй, мені надо комп перезапускати. Ладно, проїхали. Сьогодні надо заканчивать. Все, пиздец, да? Конечно. Да. Пиздец. Ти ж КС-ку йдеш? Чи не перезапускати, підемо далі? Ну, як хочеш. Тоді перезапускаємо, йдемо далі. Я просто знаю, що я ще піду в КС-ку, я буду ригати, нахуй, у мене настрій буде. І в мене і так хуйовий, так і ще буде ще гірше. Laying down smoke. Де твоя пушка? Дурачок, він з пістолетика в був. Пиздец. У нього один пістолет був. Бідний птах. Ніхуя собі. Флешбенги свої, генгбенги. У виніку отрымливаются. А чо він стояв в воздухі, блядь. Як він туди виліз? А куди мої теми? З ким я йду? А. За тим моїм мужиком. Там чел просто... Боже, я вже сам як щука. Я мужиком. Я на міду вбиваю одного, а чел отут, там, де оця от штучка, ничка, це внизу, просто літає там. Я офігела. Кіт. Оу. Блять, та за що нахуй він тебе стрельнув? Це кіт. Дивись. Повернись щас на Ксю і затисни ліву кнопку миші. Ага, зараз розбився. Ти її похилиш. Да, я пам'ятаю, як я тільки Valorant починала грати, мені хтось із таких же советчиків сказав, що Ганьок Фенікса хілить і від, ну, типа, союзників. Я кинула. Бо Ганьок Фенікса многі союзниками, мене потім почали матюкати. Я почула, хто моя Не-не-не, мама, Ксюха. звідки я вообще пройшла і должна йти. Я почула Ні, Ксюха, блядь. Краще того фліка в жабу. жопу. Це було легендарно. Нормально. Ну куди ну летіло ще? Ну що ж? Ти не хочеш прям, Кирил? А? Ти не хочеш? Дезмораль? Чи що ти сказав? Ігор, я скучаю за старою Ксюшею. Да, Яка ця... писала, що типу прийшли пограємо, вона від Блядь, да, нахуй, це плакать уже хочеться, нахуй, де вона ділась? я просто, ну от взяла і пропала. І Так, а вона тепер- повідомлення в тепер- Телеграмі можуть у неї висіть чел 3 дня, там, блядь, 2 дня висіть. Це нормально, я все читаю, ідіть в жопу. Да, чувак, Нашу да. девочку-подружку. Вот, от Вона тепер з дівчатами тільки грає. Оцю дівчинку мене нахуй не вона надо. забула вообще про Бу. майстерство. Да, чувачок, да. Хотів, коротше, ж не знаю, в гості не приїхати, тепер бачу, що бачу, не хоче зі мною дружити. Все. Да. Що Да. тебе дружить? Ти з Максимом дружиш, а не зі мною. Ніхуя себе, блядь, і що тепер зі мною дружити не можна, бо нахуєть, блядь. Або я, або Ксюха, нахуй, Я пиздец. літерально ось про зараз свій мем почув у словах кого? Кирила Макса, ось просто ну літерально повторило його, ніхуя собі, блядь. Отворив цілком. Та що ви всього це чекаєте, ну? Та я не знаю, що він чекає. Типу. Він один почав плантив бомбу. Ну що, ну поприсядав, ну не допомогла эта зарадка йому, ну. Чувак, День нахуй його. Не помогла. Наступний день повинен бути. Не помогла? Не помогла в мене. От, знаєш, ці маленька кошка появляється, там внизу квадратик, типу загрузка. Мгм. 3 квадратика і все, і грузе. А в кінці, коли загрузе, типу щось там не може підключити до серверів.
Повір, файли, походу, файли попиздились. Один за одним. Я хотів сказати, по пизді пішли, але, блядь, щось нахуй заплівся і сказав, попиздились. Ти просто... А, Ігор, ти була зі снайпер? А, ні, ти. Гамнюками піду, блядь. Це гамно. Тохли за секунду. Ти, походу, файли надо пофіксити. По-моєму, щось там якісь файли не то, і я не пускаю. Боже, ну а в сенсі мені пінгануло, так? Кидануло назад. А, ой, не нахер. Я подумав, это розфарбована М-ка. Бомба на мені. Та ё-моё! Я 10 там шкерить. Ну боже, ну як я ненавиджу, коли вони так от присідають, ну це капець. Я сам не веду нічого. Але ти сама добре там ходила, ти Зараз роздаєш. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Там можуть і ззаду зайти, тому буде осторожно. Трошечку забрати. Бігла. О, у мене бомба тут. Ти з кожної хвилини стаєш тишей, тишей, У тишей. мене бомба, у мене бомба, у мене бомба. Ага, бачу. У мене 14 хп, якщо, будь ласка, не стопні. Ой, я курочку знайшла. А їх тут не холери. Навіть на будівництві, на невідомо яким поверсі, були ті ж самі кури. А, я Ой. здохла. Я лох. Ну зато ви ще позорно розлетіли. Так. Треба було тут Я чогось можу посадити. сюди. Гурко. Аліпі бульба. Ні, а чо? Throwing flashbang. Так, якщо там же там прицелом-то... Знаєш, як у нас... Що таке гап? А ось можна їх как бы GTA Outline, я нікуди там не переходив. І... Ой, набив броні. Блять. Просто до серверу не підключає. Тільки що ж я грав в ігру. Пунктом опять я в повороті, окей. А що, помилку яку видається, що? Не можу до серверу підключити. Я нічого Може, не VPN знаю, поспробувати? я туди йду. Та, Та ні. Ти провір файли. тоже провірив. Так. Це якийсь прикол просто случився. І ком Чуєш? перезагрузив, то есть... А ти Дай! в Steam щас там бачиш, що я було, граю? ладно. А? Мгм. В Steam бачиш, що я граю? Ти? А коли тебе забили? Ні, де? Просто онлайн? Да. Ти ж з Окей. цього з дверей там ще один знайшов. Ага. Я що ждала, тому що це із меда був. О, на бомба я. М? Наших челиків бомба валяється. Угу.
А гэта ўсё дзень ног робіць замест таго, каб сярэдзіцца. Да, я тобі кажу, там один із цих мужичків так присідає уже, ну просто, блін, я не знаю. О, спаліўся. А чел завтра прикинь з 9 аж до самої ночі не буде світа. Завтра не то що пари не роблю, я не граю. Найс. Уру. Ладно, піду тоді я спать. Давай, Шаруш. Давай. Не хочете со мною дружити CS. Ого, Кирил, все? що зробив, хто зробив? Ні, може гэты. Нагасти. Та йома. Ой, вибач. Алло, у мене 10 хп. Офігеть, як цей мужик зразу на велосипеді стріляє? Ну, Я закапець. одного тільки. Чому? Я от у цього тільки не можу вбити. Це що Айнс Олд, а це що Кутуїпа, а Кутуїпа. Ось як мужик, він просто бісячий, він присідає, просто зажимає і все, йому пофіг. А це ще в розових, він прям гарно стріляє, але, блін, ну. Можна, як же він мене бісить цей Кіріто... Ні, не то. Круто і папа. А, А в нас уже грошей немає, цього столу раунду. крутой папа. Это щось з болотом. Важно, я читала краще. Ну так, насамрэч так. Приспело, що на казахському розмовляє. Все, зараз буде найбільший раменган в моєму житті, мені все равно. Ну ёб твою, я тобі розові оці. Нихуя себе. Це ужас. Нихуя себе, блядь. Decoy. Grenade out. Дякую за появушку, явнаєш. Кит. А, Оу. не, ничего. Я тоже уже и так Та йома, ну куди вона? на бали канала зливать. Ой, які кролики. Які труси. Що? Кажу, бали канала куди зливать, які кролики, які трусики, що ти, про що ти? А, я би щось кролик почув. Бали Я каналу? ахаю. Але тепер замовив тут уже треку за цукерки. То вже є куди цукерки використовувати. Понял. Так, ну що, ти пойдеш до нас? О, Давай. Ксю вже ранка тримала. Давай, ми погнали. Щас я вам нахуй покажу, як батя грає в цю залупу, блядь, страшно. Ой, я 4 фрага зробив. Калі. Боже, 500 демеджу. Який Це жах точно. просто. Так, а где ты там? Ну ты ж можешь доєднатися, я просто покуль на лоток зльота. Єбать ти. Слушай. Що ти там? Я нічого, ти що? Я? Ну знаєш.
Так, все, на місце. Так, може пожадання по мапі є які-нибудь? Я не знаю, мені всі мапи дурацькі, тому що я їх не розумію, тому... Макс, а ти що? Київ ти що? Мені похуй. А у тебе тут, я бачу, і ранг не Києва. Ну, крутей у меня тут у пули Даст, Миридж, Инферно и Офис. А, може Італії треба було ще додати. Даст. Let's roll. Я знаю цю мапу, тут, коротше, є м'ячиком. Можна Так, в футбол так. грати. Мячик, мячик. Бам. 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 О! Давай, давай. Оп. Усе забило. Ото. А, ні. Оп. Гол, гол. Дабл гол. Ой. Ой, коли ще били. Ну що? Во гаунів. Во козлина. Чому так гучно? Хуа. Guys, I tell you, we kill them all. Да. Що нам наспаунило? Можна це якось закрити? Це херня. Я на бі натиснув, закрив. Come on, let's go. Flashbang. Да ну! Сорі, Там позаду один був. Блять. Ой, Оля. А, ясно, Максим, все з тобою ясно. Ужас. Оце Юнкомон дебільний мені печот зробив. Мені не сподобалось. Move it. Чого ж в тим? Чого ж в тим? Пішли, блять. Пішли, блять. Це сюди на базу. Пішли, блять. Що за дим? Пішли, блять. Мені щось, мені пістолетик тільки є. Пішли, блять. А у кого вибуховка? Блять. Пішли, блять. Я не мене. На лонгу. А можна я теж в нього попаду хоч чуть-чуть? Пішли, блять. Дякую. Жорстке відключення. Керам. А я багато, ти мене забрав кіт витру. Шо? Це все ясно. Що Де мені ти, Максим, я подлагало? йому репорти накидаю. Хе-хе. This is what we have been working for. Smoke. Куда біжиш? Та блін, ну чого мене хтось топить? Ну, блядь, ну може ти або йдеш, або уходиш нахер. Дякую. Угу. Набі отримлюється. А, Кіт, туди сюди, в тебе бомба. Бля. Боже, ну я щось уявив собі контром. А, внизу тут є, внизу. Він тут в цьому мостику внизу, я не знаю, як це називається.
Ну, падам. Ага, так і думав. Ну, він вже виліз. Та ну йо! Ой. Finish before you die. You cry like babies before you die. Да йдіть нахер. Let's go. Ой, а мені Ну, больно ну. дуже. У мене 30 хп. Може, піду. Throwing a grenade. Що я роблю? Throwing a flashbang. Охуєть. Охуєть. Тебе. Знову ВПшники винести. Суть. Давай, кіт. Да ё-моё! Навила. Да я в меня шла, пошли. Подальше капста. Так, расчерш. О, прикольно. Ой, а набити чогось треба. We must work together. Та похер. Боже, на мене підпниговує ще трохи. Серйозно? Ах ти ж мразота, він кикнуть мене хотів, это. Дайте Там прийду. нападати, блін. Throwing a flashbang. Блядь. Grenade out. Now is the time. Може, підемо? Да. Я просто розкрию не туди. М. Да ё что меня лагает? Smoke. I'm planted. Bomb has been planted. Да ё-моё. Єдинорог вонючий. Counter-terrorists win. Let's go, my brothers.
Та ну, блядь, у них два віка, ну що це за... Да, бля. ВПшники не те. Ну як івент флешбем? Да капец. Банить GTA ВП не... Бесить. No more talking. Now we fight. Start. Flashbang. Блядський рот. One throwing a grenade. Smoke. Смоку, блін. Ну, це просто капець якийсь. Да еб... Вылетел тут говно шматок. Да йдіть в жопу, чого мене всі вигнать хочуть? Русаки ось потрапились, бачиш, ніки. І вони самі хоч щось роблять? Ладно. А, ні. А чому сортировка не по кілах, а по демеджу йде? Шо это? А, блядь, бомба там. Ебаний насрав, нахуй. Фу. Хорош. Забирай лопу, ну, може тобі допомогу. Bro, shut the fuck up. Just a game, what the fuck. А, вони щось кажуть? Вони не розмовляють, чи що? Bro, chill. Don't cry. Він вбив? Зрос? І він з мене не забив, эта мразь? Він плакав на тебе, сказав, ти підійдеш, я тебе уб'ю, ти fucking монгол, блядь. Убив, його зараз забанило. Боже, єбать обізяна дурна. Ну, болотяне говно. Так? Ні, не звучить як. Він по-ангельську казав. Угу, англійську. Так, як я говорю? Abusive communication or profile. Да. Хулі його порвало, мені цікаво. Ні. Офігеть, як він це О. зробив? Чити. Читер. А що його порвало, я не зрозумів. Не знаю, просто, блядь, порвало рандомно. Хай собі плаче, господи, поіграємо просто. If you surrender... Ой. А. This is our fight. Бо к нам нікого не докине. Раз. Угу. Не, так супротив ВП хер що зробиш. Боже, к нам ми ще розбіглися, в общем. А. Та я ти авіки махав. Не знаю, куди я йду. Ой, там страшно, я не піду. О, там Воно. дуже глупо. А вупа. Та хера я там що зроблю? Холера, хвилина заставайся. А я сам. Подожди, А я поки зрос. запишу. Ай. Це все із-за Максима, він пройшов і все, і нічого не виходить. А що, Макс?
Это просто этой болотяная холера порвалася. Ну, просто по нику бачно, да, вот я коли казав без акценту по-ангельську, это нічого не значит. Ну, насамрэч, конечно, не значит, звычайно, але ну просто ник, які містер закон. Що? О, Група. я ну так там і сидись. Там. Да, він буде дивитися. Валерий, я тебя чую. Тут ебаный. Ось тут сидить. Где? Ось в куточку. А, я далеко. Чекай, у тебя М-ка? Сука. Бляха, випиха. Що, з щитом? Блядь! Бляха, одні ВПшники бесить мене. Мі. Давай, пиши. Задавай. Открывай нам сайт Дюрику. А то я тебе порежу. Ой, Алло, то за що? сорі. Не, ну я хотіла, конечно, тебе порізати, але, ну, типа, не направду. Не так. Найс, паник. Чого я тобі інста в голову? Не. Ну, бать. Так йома, ну куди я не там. Угу. Як зробити ровну кропку? Блять. Не знаю. Знаєш, до речі, тобі подобається просто копіруй код, ні? Що, чогось? Знайди в інтернеті приціл, який тобі сподобався, і скопіруй код. Тут не так це працює? А я не веду, я думаю, тут просто наладжу. То так само. А, все ж таки може бути від початку з глушником, USB, а я этого имею. А там ти вибираєш один із двох. У лодаут треба вибирати перед матчем. Ну, типа, ти можеш вибрати один із двох цих пістолетів початково. Ага. Взяли классику, змінили, завсёды з глушаком було. Нормально, я. Угу. Раз на Е. Чекай, підати. Ой, О, уху, тякає. там їх троє. А у Атуль на паузе, ага. А, там уже вона. Говно. Ну, Я пойду с пистолетиком. Я даже не сказав, що. Ну, за що то. Ставив. Його надо кикнуть. Кого кикнуть? Что? Максима. Что, чему? А я за що? Що ти помер? Блін, а ти що померла? Ну, ти перший помер. Одна бля, ви всі пошла. померли тут. А. Ну, прикольно. Я не на Ей рушусь. Мы там усе подохли. А чого за секунду, блін, я даже не поняла, що ви всі здохли. Ну мы у ланцежок стали под расстрелы. О, как у них есть глубоко 1 часа.
Ладно, може варто зброю таки набивати, а не з пістолетиком ганять. Ну ладно, собри же грошей не було. Мгм. Let's move out. Не веду я. Угу. Офігеть. Ну, мене Янком, он Янко щось там. Він тільки мене Янукович? вбиває. Да, бляха, я не веду, у який бок глядіть, бо побачив, що там спереду тебе перший забили, і з лівих бок побачив стріл. Жах. Let's give it to them, boys. Ну, я щось не в той бок пішов, ну ладно. Я біпу стережу. Ой, блін, я даже не дивилась, вибачте, я не знала. Блін. Короче, А я не усі там, так? да, там багато було. Даремно, я тоді отримаюсь нові пішов. Ворог, я навіть не зрозумів, що це ворог. Ать, курва! Я бідула лупа. А, Максим вже помер. Зброю змінює, бач. Таку ногу треба було. О, хорошо. There you go. А ти знайшов кого похвалять. Так. Come on, chop chop. А. Ну, там два. Я не з іншого боку йдуть, все. А, ну ладно, вже не важливо. Ні. Ну, не та істеричка. 16 смертей. Було б більше шансів. Так, У нас ще Ксюха грала, блін. Я грала, я старалась. А, блядь, цей долбойоб нахуй зі Сталіним нахуй на аватарці, боже, дебіліна. той істеричний? Да. А, ну я ж кажу, болотяне говно. Ой, а куди? А ми будемо ще грати? Давайте. Ну так, я не веду, чому розкидала. Ну я просто в меню вернувся, бо там же ж я не закидала. Так, ледаут. Зараз я пістолет зміню. О, ЄСП. А як? Просто притягнуть? Во. Так, готово? Угу. А, ти змажеш чомусь? Не щепт. Капец, и онлайн на КС-ках этих его. Я тобі кажу, я не знаю чого, люди дивляться ці гімної ігри компетитів, блядь.
Реготні. Ну, я напевно все ж таки буду періодично грушки подлутати. Вона потягну. Ти ж уже підлітав вроді, ні? Сьогодні. Що? Сись? Ні? Що? Ти ж уже залутав кейс сьогодні, чи ні? А, ну так. А що тоді далі говориш? Ну так, потренуватися, тим більше Ксю доєдналася, ну. Не сам бігаю. Понял. До речі, там же... Так, Ксюха доєдналася, блядь, така нахуй, що можна, блядь, застолье собирать, ну тупо праздновать. Офігеть. Не, ну а що, Зайшов. 40 кілов там, покуль я там ледь здесь жду. Только, блядь. Вони тут, не дали мені випрыгнути на машину. Андончики. А тут где-то на Б. Ну там дуже багато їх. Вони з усіх сторон задушили. Я хотіла вистрибнути на машину. 4 чоловіка дають. Тихосенько, ебать. Мені потугу. Сука. Та ні, не тобі, а челу, блядь. Він там стрибає йому за челу поставив, каже, тихосенько нахуй. Факінг фак мене забив. Просто ось факінг фак, бляха. Ай. Move. Bro fucking bent in hell when I shot him. Що? Не знаю, що він сказав. Я на кухні. Сука, здохни, скільки в тебе треба стрельнуть? Ти на кухню кажеш? Да, я вже пройшла кухню. Бейс. А ви все там. І знову ти fucking fuck. А чого я саменька? Ви що, ви ще померли? Отреблять з тобою сама. А ще один, блін. Я думаю, все. Хорош. Як дефюзить? Та є. Да. Чому я не по демеджу стартую по дефолті? Маленька. Now you're right on. You're right on. Move it. Ну, якщо ти там сама пішла зараз, я ззаду свою тушку підставлю. Вон тут, кстати, на... Ё-моё, я не могу заскочить сюда. Як? Ладно, кого надо. Котячая. А, блін, а що це за звуки були? Я думаю, що він тут стріляється з тобою. А, Мгм. там вообще на Б. Ну все, Тихо, тихо. ноль инфы, Тима, дурачки, ничего не... Тихосенько нахуй там, блядь. А то я сейчас на кухні, блядь. Таке тут вчудю, блядь, ти охуєєш. А я тоже иду на кухню. Я тобі говорю. Сука. Ладно. А, боже, своє! Ти в мене Котяча тут зверху? істерика. Тут зверху. Нема. А, ты что? Я такой, дефюз, кіт. Дефюз ти? Бля, я думав, ви дефюзите. У мене нема дефузів, блядь. Говно. Я думав, ви дефюзите, боже, ну ви ж поспели. Да, у мене не було дефузів, я думав, ви поруч. Ви там усі тусите, я таки пішов просто.
Знову там історичка. Да, Яка? Ось з бобром? shut the fuck up. We are out of here. З бобром на аватарці? На першому місці CS мага, блядь, долбоёб. А. Чого? Чого? Чого не влучив? А на якої ну розмовляла? Історична та. Це цей, блядь. Ну він мага, угадай, откуда мага, блядь. Ну, а Америка, напевно? Ей, совцу їбал. А, серйозно? Я подумав, Мейк Америка Кретаген, бо у мене маги з гэтым асоціюється. Make America? Ага. Ні, це Жей, совцу їбал. Зрос. Go, go, go. Laying down smoke. Ще не тут усі однакові в этом сенсі. Ну як? Ну він просто просів. Ну, ти Позаду? Блін, зараз. Так, ладно. Та ёпта. Бем, сука. Я не на Ей там. Сука. Ну ладно. Неважливо. О, Макс, він щось з киришками. Та ну ніхуя собі спасибо. Мені ж тепер народу, що 5 уже йде. Тисяч. Та я там цукерковий магнат, я, блядь. Порошенко 2-0. Це не бачу, який магнат у нас в Фоксі. Глядиш на то, що 10 мільйонів злили, уже вернуло 10. Я їбу. Move it, son. Ой, это магнаты. Ой, тут дуже багато, там дуже багато. Угу. Ну їх треба з гори приймати. Блядь, мене прийняв. Там ще один. Угу. Но у меня гранат нема. Знову ти факінг фак. Фак. Right on. Let's have at it, mates. Собі кажуть. No shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Ой, він мене тут ждав. Два там ждали мене, ніхуя. Угу. Это у этого бомбить так настолько жорстко, капец. Чувак написав бі, блядь, я кажу, no shit, Sherlock, блядь.
Не може бути, блядь, що в натурі? Да ёпта. Не. Ну, конечно, F1. Я тобі, блядь, щас дам F1. Я тобі курва дам F1, блядь. Сука, от би цього катану на шашличок реально порізать би. Ти що? Засуджую, а. Ось, прям так бігше треба тут. Та, блядь, це ж КС-ка, біжиш, стріляєш. І сидиш, У мене... Чувак на самому робить. У мене трималося. Як ти? Ти добрий наставник, дякую. Так я ножика в руках тримав, ножиком не постріляєш. Не пернабив його просто. У мене бомба. Пошли. Ты так стала на проходе, тебе могут с левых бок прострелить позаду. А я чую, тут хтось мені. Ні, а, Хорош. Подвоенный. Хорош. ізі нахуй, ізі! Просто усіх забила. Ти бачив, Айс? Айс, між прочим, да? Бачив? Це садик. Ні, я не дивився, до речі. Ні, серйозно. Ти сам соло все зробив. Отак, фукті, пожалуйста, кліпани, якщо ти це бачила. Яке нахуй ти це сало по-любому, блядь, що там пиздиш, блядь, соло? Пожалуйста, якщо бачила кліпани, я хочу Максимонуса втерти. Наміду я. А, блін, хто біля мене тут сидить? На нахуй. Кабінет вскривається, блядь. Ой, а там в цьому тунельчику 4 штучки. Так Ксюї не стримись. Ну, Я не стрімлю, я хочу кепчеш приландович зі мною було всі ті марки. Я не усі на... Ей. А, ладно, кому я кажу. Я ж, ну, ми ж все одно бачили до особо Ксю, як я на там усіх почикала. А як спрей наносить? Я не знаю. На Т. У мене просто У нема. мене теж є спрей. Красей классика. Ось хоч щось неизменне зосталося. Та сучка. Іду я. Дай. Яку? Ай, больно. Там і тут двоє було. Ой, ну куди ти призиш, божих, ну капець. Ладно, я розгубився. Береш, стріляєш, щось не працює. Ой. УТП. Чого? Що? Кого? Та там страшно співається. Давай, мене злий мужик є спрей. А, не, у меня нема спрея. Давай. Та й хер жін. А спреї ж нічого не коштують на продаж, я так розумію. Знаю. Та там щось пару гривень. Що запечатані. Угу. Я розпечатані, я О, Фоксі зробила кліпчик.
Ой, дякую, Фоксі. Я щас Максиму скину цей. Хай сосе. Та бачив я, ну сьо, він просто рофлить. Ні, клянусь, не бачив. А, ну ладно. Боже, як я придурків розпікав. Хто забрав авік? Тримай. Тримай. Блять, нахуй. У мене є. Ні, А. у мене калаш є. А, ні, я емку Продай емку. як продать? Продай. На Б там стрілочка буде. Я не хочу, мені емка подобається. Калаш лежить. Та ну! Та калаш лежить. Не можу продати, бо я жива осталась. Ні! Тобі лежить, сука. Ну ти, сука, гадость рижа, реально. А що такого? Мені емка подобається, я калаш не люблю, медеч шалюне. Зараз би радянський витворчість підтримлювати. Ну, а чо ні? Фу. Throwing flashbang. Американський М4А1. Ось все, як у ровних Throwing smoke. ковбоїв. Чим ковбоїв? Yo, guys, I have bombs. Який бомбс, блядь. У мене бомба, тут лежить, алло. Страшне нахуй. We will make them regret this day. А, там треба спасилку Михай закидати на кліп, який треба проглядіти. Ай, знову там безкорисні терористи. Это катошек. Труп, блядь, ще й назвали, я їбу. Ну дай його, Фоксі, боже, лучше нахуй. О, А, цигарку не допалить. Розклішник очі, ну програє апошній кліп. Нічого собі. Полить? Ты все спалил? Можно у Гоголя Труп просто взять. нахуй. Я ваші пруфи не вію, все подделка. О, час Я риби. помер, О, мені час риби. Орлан. Ой-ой. Дайте спустити. Оп. Спригнула. Ну чому, сука, в голову? З розвороту. Голову так. Він не хп. На нахуй. Говорав. Дивись пруф, так я залупа, блядь. Не може бути. Ну ні. Просто да, блядь, серйозно. Так, і що? Ну, убило одного. Ні. Будь здорово, убило одного і все в кінці. Я на там двох прострелила і ще одного там до трьох. Штучкою забрала. А у виніку В кінці 5 за одного раунд. вбило. Та ні, одного в кінці вбили і все. Алло, там всі 5, ви всі здохли, я всіх 5 там прийняла по очереді. Ну. Ну, на пруфі ти там одного вбило. Ну, на Я профі, таке. учей за все, він просто обризався, як завсюди. Можливо. То і так Мені не мені виправдовуйтесь. продуційності не хапляє. Все. Не те саме. Та все, не виправдовуйтесь, реально зачильте. Одного вбила, каже, блядь, 5. Це навіть не двоїться в очах, це п'ятіриця в очах. Потереться в очах. Бем, сука, халабука знес. Я тобі щас як дам, блядь, а це ти. Вибач, я правда думав, що це не. А де наша бомба? Бемс нахуй сюди, блядь. Друг. А от бомба лежить. Ты не... Где? А, ну давай. Да ё-моё. Я уже думал, что она Кит, там. работать. Ой, работай. Ой, тут чел. Мгм. Ну, разберитесь. Ой, ай! Я все равно покладу. Ізі нахуй 2 голови. А я не пам'ятаю, звідки він. Ізі нахуй 2 голови. Пиздец, ти мене Ізі 2 голови, блядь. Я вбив чела, бачу, блядь, біжить халабуда не донесена, блядь, думаю, ну надо розібратися. Пішліть на мід. А где тут мисс? А, вот эта долгая холера за ВПшниками? Да ну нахер. Довго халера з АВПшниками. Що я думаю, що...
Тут завсюди ВПшники тусять. Та ще нема. Я туди уніс. Буду помирати. Як лох. Я не твоєї штурмуюсь, напевно. Чи ні? Блять, сука, на Ксюхі. Отаке. Мій фраг забрала. Я? Била, блин, дурна, блин. Ну ось, Це ей, так, виглядає. там один тусить. Ну все, йди на В, він один остався. А, ну ти позаду можеш його прийняти. А, Ага, туди. Блахастик, блахастик, на Б нікого, він один остався. Блахастик. Кітік, кітік. Хастик, що ти благаєте? Та що таке? Тут один. Максима, до Максима. Найс, Йому, найс. боже. Ой, це пробивається, це пробивається. Давай Максиму закинемо, тому що він нас б'є. Хочу сказати, не заслужено. Незаслужено. Ти Там просто не розповім. вірив в кота, а кіт взяв і дав тобі дав йому по обличчі. На окно кидай. Обличчя. Ой, шмоки, это... Сидеть чекать. Один из оправданных корыстных використань это просто как закладать бомбу, я бачу. Это смог. Ні-ні-ні. Хто по мені хуярить? Я вибачу, это я. Ти помиляєшся, кіт, реально. А, я ще сама осталась. Ну дякую, ребята, дякую, ви дуже молодці. А де Ейс? Розказуй, блядь. Мене мої же тімейти хуярять, про які ЄС можна говорити. Это змова рудых, это все твои руды меня Просто подбавили. капець. Я стомився драпать ось. Под мой інший городовий. Чому мене убили почти? Алло, за що ну? А, угу. Ти бачиш Ладно, мене я його навіть не слухаєш? бачу. У мене флешбенг. У мене Бенг-бенг. 10 хп. Бемс. Там надо... Ага. На мені двоє, не знаю, у вас там має бути пусто. Ну, один дуже лоу хпшний. Ну, здесь все хп там, конечно, сюрприз двоих. Та ну нахуй. Блядь, Для тебе хтось? блядь. Сука. Лох. У мене не було вибору, блядь. У мене 2 набої, нахуй, і 3 тіпа. Сука, тихо там сиди. Ти диви на неї. Розговорилася. Алло, давайте рашміт. Алло, Їхай. давайте. Пігнали. Пігнали. Всі за мною. Всі за мною. Біжу. Дивіться, я розкидую смок в коннектор. Давай. Дивіться, Я знаю, що бемс, смок коннектор, молік, смок ніхуя не в коннектор, а ні, смок коннектор ідеально. Молік сюди, і ми пробігаємо тут. Тут нікого, все, біжли. Збоку. И я вздыхаю просто с нулевой. Клісік. А, мене щось хп. Ой, найс. Все, дивіться, кабіни рознесені, блядь, плантим бомбу. А вибуховки-то нікого нема. Так, Я блядь, нашов, у мене не ворогів було? Нема. Вона лежала там. А, во, у фуры. Фури, блядь. Ну, Пьюрес. Я так подозреваю, и никих живельний на аватар. Щось я подозраю. Ось менавіта Фюри, то ти маєш на увазі. Ну, фуріст, блядь, дальнобойщик. Мгм. Боже, Кандибобери. мене когось убило, блін. А ти вообще Дивіться. лох, чи що? Дивіться, можемо повторити. Давай. Сівмід. Просто всівмід. Я знову кидаю в коннектор прикол, і в віконце кидаю ще один прикол. Блін, цікаво, у них є гроші на авік чи ні?
Здуйте по вікну одразу префом, ну, типу, в куточок лівий нижній. Ксюха, підійди. Да, там є, в окно є. Все, пішли. Вікно убив, блядь. А, там авупас сидить. Угу. А вупа. Найс. Ой, бляха своя. Та йоме. Вибач. Боже, як же це працює? Знаєте, що можна? Я фейкану, а ви підете на... Ну. Guys, go A. I'll fake mid. Тільки ви там сильно не топайте, ви там... Чогосінько, блядь. Сука, дайте пройти. Скажи йому, щоб він був оцей мангадом. Мені я не веду. Та я не сюди уже по дефолту гранати розкидували. О, блядь, заходьте, тут два типа на Б. Не знаю, заходьте. Ай! Я накидав там трохи. Попробуй врубити функцію, коли ти стріляєш, прицел іде за віддачею, поняв, Кіт? No recoil? А, и у меня не был включено. Follow recoil? No, у меня. Да. А вруби. А, вруби? А наводишься, Да. я ж отводить это прицел, я махал. Да, ти стріляєш по прицілу, а не намагаєшся сам законтролити рекойл. От ти зараз стріляв по типу, ти тримав приціл на типу, але ну, ти не контролив рекойл. Так ти хоч бачиш, ну, де приціл, там туди і рекойл іде. Ну ладно. Ну, мені ця фігня допомагає. А, ну, добре. Нібито. А, у меня вибуховка. Ладно, заряджаю. Ну як він мене вбиває? Отак. Чесно, там... Ой, бля. Говно. Я иду дефьюзить, я заклав там. На яй. Мгм. Там два було принаймні. Хорош. Да, вибуховка по лівому боку. Може там уже. Ага. Бля, Мі. чого ж ти? Я думав там. Не-не-не, я не в дефолтное место заклал. Блядь, а в суебал жесть. Ты ретранслируешь, или это твое вражение? Что? Это я сказал? Каже, ти откуда? Он что, обудился, чи что? Походу. Каже, ти откуда, блядь, познайомитися хоче. Поділитися історіями, як там самці. Сука, я думаю. Слухай, про що это recoil? Я тобі кажу, це тема для таких нубів, як я. Сама? І ти, напевно. А, блядь, щитака в суебал, жесть. Бляха, что, уключить гэты войс? Послухать гэта говно? Ён без оборонок? Сука. Блять, я плачу, нахуй, я реву, блять. Каже, в цвет, блять. Сука.
трейлері і стіг як на знарок у цей момент. Блядь, Ех. Ну ні, это мабуко. Ти можеш йому це сказати, і надо забути. Ну. Ну все, вони зараз програють. Блядь, не чую, що він каже, сука. Як мені гру зробити тихіше, а, блядь, чуваків гучніше? Ну, я на максимум викручу, я на угол не чую. Він щось каже хіба зараз? Що говори, блядь? А щас там гучність під час раунду. Це музика. НТ. Дві. Здорово. Блядь, Е, сука. Здорово. на жаль, ми почти подшивши, скажу. 5 із 5, дивись, найбільше п'ятерних убивств. Все, сосать, Максим, сосать. Боже, ну чому у мене по демеджу пройоби такі емоційні? Блядь, ну ти функцію цю хуйню підключив тільки під кінець раунду. Ну так. Щас нахуй піде жара, блядь. А ти де кіт? А от. А я не ведаю, я ну нас кудись закине далі, чи ні? Ці треба Я все не одно... знаю, я вийшов. А, я Та на вроді руки, би надо було нажати і грати далі, я хуй знаю. А, ну але все, я ну вернуло само. О, все есть. Це і що хотіла сказати? Шо? Що ти все, блядь? Ні, я хотіла сказати, що я хочу какати. Я щось роблю. А, ніхуя собі. Ну давай, быстренько. А, ну давай, чекай. Так, а что еще не экспрессионно-то разобраться? Просто гляди, у меня на пистолетах там рыски по боках есть. Я хочу, чтобы яны были разом усе. Мне уже доведется меня это шукать, выспамповывать эту всю говну. Обводка, яна вось чамусь ад кропкі адыходзіць. Crosshairs. А, что? Ага, стример-бот отлетел, классик. Тест-стайл. Что такое тест-стайл? А, зрозумів, не треба. Dynamically based on which weapon is currently equipped. А ну-ка, снова. Use Crosshare color for scope dot. Ну. А на що, до речі, впливає Crosshare Style Classic Statics, Classic, ну, просто Classic і Legacy? Що буде змінює? Хуй знає. Ну, ладно. Блін, дайте мені скін за 5000 мільйонів доларів. Стерлінгів, блядь. Пожалуйста. Я більше не буду грати цю гру. Чи наоборот буду більше, блін, гра, дай, пожалуйста. Sniper Rifle, Iron Scope, After Shot. У мене класичний... Вольт, до руки, давно не бачили. Класичний статичний. А, ну у меня не так само. Это, напевно, дефолтная ідея. Тест. Ти поділиться моїм? А як тут можна поділитися? А я... Не, у меня не кропка, я не подається, я виправив ту херню. Я покажу, там може у мене, почати. як на мене, зручніше, у мене, типа, буковка Т така, типу. Не, я з часу, коли вийшов, думаю, що у 16-м годі, мені вельми сподобався варіант прицелу з кропкою. Мені навпаки, якщо цілишся на якійсь відстані великій в голову, то голова закривається прицілом. Не, класичний криш мені не подобається. Замахав. Хто? Криш, ну, хрестик. Хрестик? Ні, Тут у мене не зараз хрестик, у мене буковка Т. Ну, я зрозумів. Ну, тут є это, ось, тест-стайл, це просто включить. Ну, це треба вернути звичайний криш, але... А ні, у мене не Т став, здається. Я не їбу. Прохрестя.
How to resume sniper rifle after shot. А, ну. Ладно, пофігу, это все. Ні, дякую, не треба. А, те подібне, да. Хіба що я, може, зменшую ще поміри його на... Сніг, так. Може, варто було по каву поїсти на своїй справі? Ну, ладно. Уже, напевно, хоч ковернеться. Так, а у гусів ти не захочеш з собою, то ігноруєш. Чесно, ну ні, для мене Амогуси і подібні ігри померли вже давненько. Там нема що. На от гети, той локдаун. Ну теж, я там шарю, ви не шарите, вам Все, буде я тут. цікаво, я вас буду Я зайобувати. тут. Можна, типу, але... Не, ну так у меня все равно локдауна нема. Мені сама Чи- гра Ой, а мені подобається. дали кейсик. Да. А ти поїдеш у гусів в суботу? Чи до суботи ще дожити треба? Що сьогодні за день? В натурі ще держить. Середа. А кто не натиснули? Вы натиснули? Мене ракетою їбало, бля. А щеп Які вона кончені. Що? вы чего? приняли? Да, я Ти мені ще скажеш, я кончене? то. Фу. Ну що ти таке Хуя ти. думаєш? Знову щеп треба. Let's roll. Я десь граю наркотик, з червень не грав, а зараз от турнір глянув, фейки катає, головоломка на тому, то теж по цих. Я прошу, я в этой херню не заняв. Это же размин. Максима, ти знаєш, я в Валоранті вже Даймонд пощипала. Як Борис? ти? Ага. Як ти, дурне Лесіче, блядь, туди долізла, сука. Я не знаю, це було випадково, чесно. Боже, ну ось где-то у вас там кохання. Time now, my brothers. Ой, так, треба мьютить, я забув, що я включив знову. Кого м'ютить? Та ладно тобі. Та ну і ще які-небудь там. Алло. Ну, він сказав, хай, а як Алло. говорить тут? Як тут говорить? На зю, певно. Ті на вів. Я по замовчанню я глядів на зю. Да, вроді би. Ой, а не тут. Чатик, блядь, куда вылазишь, сука, назад, блядь. Быстро, нахуй, откуда виліз, гад. Нормально. Я його задавив з аурою. Ти нахуй, там сиди на спавні. Сиди, я сказав, 2 штуки на спавні. Викладаю. Ай, блядь, мене вбили. І зверху. А, К-дефолт, серйозно? Мей! Ніхуя себе. Змінив зброю, бляха! Курва, там зараз дефіж. Ага. На, нахуй. Дефолт Кей, зараз. Come on, bro, I believe in you. І communication. Radio message, зю. Чомусь. Chat message. Kill this bitch. Well played, I believed in you. All my life, bro. А це I може believed мені in you. голову поставив, кстати. А потім не попадав. Ну, братанчик. You know, bro, you're fucking the best. Сука, Максим, позитивна це- комунікація. Ладно, Я розуміють, запитаю, що- чим? Та вони мовчать, я просто дойобую їх войсі. А, Ну вони просто поздоровались і все. то ваш чат? What did you say? To B. Бі. We can go B. Я забувся, де той бі. Набій. А, я зрозумів, дякую. А, прошу ключ. Я запуталась. Блять, on the box.
Kill this bitch. Ну куди? Ай, мене 20 хп. Забил я его? Найс. Мід. Блять, Топ мід. Як Да це й ну- називається? Курва. Як ця позиція називається? Don't push yellow. Dumbledores. Ні. Коли він пішов на Зігу. Раніше це Зіга називалося, зараз я не знаю. Це що? А, шорт. А, ну я дура. Це, блять, не новина. No shit, Sherlock. Нахуй. Middle, double door, low HP. Middle. Найс, кот, молодець. Працює. А, вибухни, ні! Не вибухай! Не забивай мене, вибуховка! Дякую. Бачила, як він в небо подивився, він тупо, блядь, Джізусу Крайсту вже молиться. Dear Jesus Christ. Ой, вибач, мужик. Вибач. Вибач. Так це ти, я тебе, блядь. Боже, ти як зараз змагатися? Ау! I'm gonna fucking kill this bitch. Боже, ти як биться, коли ти у сльозах? Ну мені оставили 50 хп, я на цих 50 хп ще кіло зробила, давай, блядь. Якщо Я ти- теж, А це добре. я теж, Дурбецело, ти теж Окей. мені пів хп зняла, я теж кіл зробив. Там зверху на шорті оце ло хп. Ебать ти Ай, добра. дебіліно, блядь. Юж мікрофон, маус 4. Ну, дякую велике. За маус 4, якого у мене нема. Тебе нема. Бля. Ну, у мене додаткові кнопки є, але туди призначається виключно кнопки клавіатури. Ну, ось така особливість. А я де це Лол. А, от налаштування. Unlucky, Тому- unlucky. Тому у мене просто додаткове. Nobody believed in you. Oh, I mean, nice try. Ну, у мене це ю, кстати, от бачиш, мене з'являється, значить, мене Sorry. должно чути. Я навіть призначив. Didn't mean to offend you. Bro, you're good. Куди ми йдемо? Не видно, все просто потащили, подальщили. Там контри вже такі сумують просто. Край, і сумна музика, ось це все одіяний, чому вони не приходять. Глядять сумним поглядом у окенце. Ебать. Бля, ровно у меня прилетело. Єбать. Ну це кабіна з носу вийшов. Не страшно. Ніхуя. Не набі? Ага. Car. Який кар? Хулі він каркає? До машини. А, Блять. Ну, 4 тіп здав. Не виходячи з машини. я на серйозних шаг питав, чи хулі він каркає. Go short, maybe. Middle. Боже, куди? Енглішмен, енглішкет. Flash, smoke. Flash. Що він сказав? Я його лічу, треба музику ще зробити. А я нічого не поняла, даже що він сказав. Nice. Я не знаю, що ти там про якийсь middle short, але я не знаю, що це таке. To middle. Шорти це, ну, одягаєш на труси. Да. Та ні, можна і без трусів. Заміс трушу. Ні? Можна і без. Да, я Блядь. слышу. Заміс. Пиздец, оце не вона нахуй. Оу, їбать. Ой, Ні, ну логічно, в принципі, шорти все прикривають, і вони типу Там по-любому свободніші, буквально. не то, що ці труси, сука, здавлюють, блядь. Ну, нічого не бачу. He's close, Nice. Мені пушку нормально. Я бачив, сука, приколи ці. Там чисто. Там, блядь, чисто. Знаєш, є, блядь,
Ілон, короче, в костюмі, Маск цей їбаний, в костюмі такий, блядь, щось там презентує, щось, блядь, серйозні всі діла. І тупо ногу нахуй в сторону відставляє, і там чисто, ну, типу, підпис Legendary Elon Musk Balls on Stick Move, блядь. Сука, де щось тобі так порвало. Єбать, мемчик. я просто сюди- Єбать! Слухай, я Упс. тобі по голові походив. Double door city. Ну, на голову Дорсіті сів, ж. ножку звісив. Бля, Бля, Это я он сказал, бля? да, Марк. Все ж таки из этих. Та, блядь, конечно, ніхто в КС-ку нормальний, ну, типа, нормальні люди в КС-ку не грають, тільки... Здрас! Ой, дарай, то це Максим просто. Ти не людина, ти кіт, блядь, що там зроскаєш. І шипить на мене, я їбу. Блядь, а за що? don't push. Ну, я больше затриггерился на нормальное. А, да? Но. Ну, нормальні теж в цю гру не грають. Ой, вибухни, не вибухай, вибуховка, будь ласка! Аллаху Акбар. Не тому богу валився, бро. Но. О, боже, їбать всик нахуй, це пизда. Так. Go A. А, Бі. Він сказав Бі. Ні, він сказав ей, ні? Ей? Мужик сказав ей. Я сказав блядь. Я просто кудись пішов. Я почув Бі, я пішов на Бі. Ні, ну чому вони так бувають? Давай на мідоку. Дальна. А, у мене вибуху. Ти таке, думаю, можеш плантити. Да. От, не звертаю уваги. Некий, конечно, сел. Хер его ведает. Short. Что? I think it's A. Боже, ну я улечать. Мені там на сотку выкрученная. Я и музыку тише зробив. Але не можна гучніше зробити. Все зьобуй. Так. Ще з'єбую. Все зьобуй. Ще з'єба. Все зьобуй. Так. Окей. Go A again. Or B. Where do you want? Эй, again or B. Hey, again. Okay. Let's go. Fuck. Блять. Ой, тут є. У мене 2 хп. Бемс? Дивись, легендарний У смок. мене 2 хп. Бомба, що це за пиздець? Нахуя, тут уже смок лежить хороший, блядь. Ой. Боже, да колени буду стрелять из своей. Просто психану. Nice one. Диви, Хто Марк, стріляв? Бемс. А, може это... Not. Боже, как котячий. Шо? It's warm up on you. Nothing personal. Sorry. Okay. Ху.
Хвостенько там, блядь. Ай. А, Мало ви сьогодні. чё, Опять сзади, вас їбать щас будуть. Ксюха, ресни мене? Take bomb. А где бомб? Факін бомб. Дебилы, блядь, take bomb. Дебіли, блядь. Взяли вибуховку, проверяй, блядь. Дебіли, блядь. Треба його ж питати, от ти ж дебіли. Ау, ау. Нахуй. В мене, Я блядь, цю Ксюху, блядь, щас. їбав. А, дахав, на, Пиздец, блядь. блядь. Блядь, таки... 55 хп, ти мене, блядь, надамажив. Потрапив тебе я? Да, він мене б'є. Я бачу, що перший стріл, принаймні, він стріляв кудись в стіну. А ось зараз... Я скину тобі емку, я скину тобі емку. Я скину... Ну это здрада, літерально. Вибач. Я спеціально... Вибачай, навмисно. Ні, ну ти чуєш, що капець. Alright. А, та за що? А де... О. Слуха, 20 хп схавала, блядь. Радуйся, що не фул. Middle. Ого. Блядь. Кіт, я на тебе відволікся. Кіт, я тебе прирізать хотів, я на тебе За відволікся. що? Не знаю. Ай, блядь. Фігай, он там комбой своей этой... Гранатой просто. А от того все бомбить, бомбить, бомбить. І він сам вибуховка, і треба його закладати. Бачиш, як його, блядь, це все. Ну, я по ньому нічого не даю. Слуха, не психуй, все нормально. Я ж не вмію плентать, нахуя ви мені цю бомбу даєте, блядь? На 5. Як не? 5 На і присідаєш, і ЛКМ затискає. Та присідати не обов'язково тут. Серйозно? А, ну ладно. Мгм. Що мені подавалось, що не досягаємо, то подлоги. Ззаді. Ну, ззаді стінка, йди нахуй. Сука. Блядь, я вже... Ні, чесно скажу, я був готовий тебе хвалити. Йди нахуй. Я серйозно говорю. Ні, серйозно, я без жартів говорю. Сертификованная... Боже, сертификованная малпа. Боже, на дети бы... Это ж... Я? Это у нас... Не, супроть нас гуляє. На друге Ну, місце. Не надо. Я більше не буду. Я просто дивлюсь, блядь, на неї, а вона дивиться на мене зі зброєю, блядь. Горш было б... Ты сидел на канапе... Ты сидел на канапе, и на тебе глядело 6 мужиков. Коли ты разумеешь, об чим я. А Марк зламався, до речі, бомбяче. Він стоїть просто.
По мені просто в спину хтось настрелював, блядь. Я розвертаюсь, бачу тебе, я кажу, я тобі щас, блядь, і вибухаю на гранаті. Ну так, це пригоже було. Ну, насправді там не кіт тебе вистрілював. Я просто сірвалась чесно, я чуть покоцала і пішла далі. Я не стріляв у тебе. Да-да-да. Я знаю, я просто, ну, я ж не знав, хто. Let's go, Ти fella. будеш покоцаною ходити, ти мене поняв? Слухай, я тебе не бачить. За що, блядь? Давай договоримося, подожди. Да. Домовимося начально. Let's move out. А що ти стоїш? Бачиш, він тактику обрав, він просто затримлюється на початку, копити саме. Я йому вже п'яточку пострілила. Deploying flashbang. Там кажуть, що це Ну правильно. я ж відвернувся. Блядь, збій. Блядь, бі. Блядь, а той чел просто фоткає стоїть. На нахуй. І сховався. Waiting where you will be bombed. Do not waiting, do pushing. Окей. Просто відправляйте мене нахуй переговорником. Я тобі щас, сука, блядь. Іди сюди нахуй. Но бачиш, переговори. Maybe it's DNB. Все нормально у нас. Не Так і тримали надо, все. блядь. Ти ще й, сука, з сертифікованою обізяною не договоришся. Flower tunnel HP. Який нахуй лауер хуявер. Ось все, лавертаном. А. Ну амаль. Блядь, Титанік! Тебе 27 хп. Ти серйозно хочеш зі мною сваритися? Блядь. Добийте його нахуй. Left side. Боже, сертифікована обізяна до Ксюхи. Що я тебе не убила, блядь. Вообще, то зніс, блядь, 50 хп. Алло. Ти хопить один одного бить, серйозно. Не, в натурі я взагалі не розумію, за що. Я, блядь, самий мирний із всіх мирних. Амогус. І ти кажеш, ти не гуляєш у Амогус гульні, ну? Ти чула все? А, так на конт-гусів, я вже забувся, що ти казала? Maybe. Ну, до собаки А, скажи, добре, що тобі добре. надо. Угу. Maybe not. Bomb A. Ззаду? Блядь, я тебе Short A. не розношу, як ти мені, блядь, підарас. О, засуд. Засуджую! Фу, боже, я ж не розгубився і кулю прийняв з этого. Я сказав, її пародіруй. Я ж казав. Просто ганьбес некий. Засуджую, що ти йоб. Ой, Ти сюди, пожалуйста. Бьются один за одним яны, а терплю я тут. Тихо, блядь, не здесь нахуй. Уебать, Уебать, ніхуя себе. Хорош. Я бачив, уебать, це ніхуйово було. Ти не бачив, як там Ксю п'ятерих там того на струк бачив, не натягнуло. бачив. П'ятьох докладней. Ой, боже. а що у вас грошей немає, да? Ха, лох, бідний. Це навіть кривно було.
Це я для Максима сказала. Я не бачила, що ти купив. Ой, тут флешка пролетіла. Ніхуя себе. Ідеться так. Ще одна флешка. Ще Сука, одна. боже. Я забив, я вслепую забив! Ходить. Через смок, ти всліпу в голову через смок. Ну. Та руки Бля, фейк, мандрик. як же я не можу. А тепер скажи, Кіт, що я не цей. Нереалістично сподівав Ксюху? Ні, боже. Ну, а ти що ж так, але не треба. Не треба гэтага робити, на стріму передавати этот оригінал показувати мені. Я вірю. Що це за кліпка? А на що ти закліпав? Що закліпав? Я не то закліпав. Ладно. Ти закліпав, я тебе щас, блядь, із духа гранатки. Remove any doubts in your head. Ой. It's us or them. Ладно. О, тут щось є. Опять флешки дають. Бля. Мене все. Поміна. Ой, я гамніна. Що це на спавні робить? Ай! Ой, там один принаймні. Все. Ой. Ніхуя себе, Кіт, ти кінчив, чи що це було? Ой. У мене ж є такий мем. А що там гэты єбалай робить? І Почекай. хто там? Абалай тектами. Почекай. Да блін, вони якісь флешки кидають, я так не вмію. Так не чесно. Почекай, я тобі щас Кіт таке скину. Ось, ось. А як, ось. А як? Лишній код, коли ти хочеш кліп закинути на програвання. Але він може з першого разу там обрезати. Я з інстаграма. У мене нема ні інстаграму, ні тіктоків, і тому Ти зможеш подивитися? ну, худше за все так. Бо коли мені скидають який-небудь тікток, я такі, окей, дякую. Ну, спробуй. А ти можеш чисто ліпі слово скинути в це саме ТГ? Да ні, ти зможеш подивитися. ТГ? Ну, типу, у мене теж ну немає ладно. інстаграму, але це. Я на стрімі кину ТГ. Да ладно, зараз тоді, коли... Альбо коли помру, просто хавай коли глядіть. то. One short, Ну one не показує, каже Фоксі. That's it. Блядь, один на Б еще идет. Це чисто ти. Ау, Я його лічую, это... Голубоголового. Найс. Ну так дефьюз! Ебанат, блядь! Так в нього нема дефюзів. О, блядь. Я не бачу юю дефьюз в стіні. Where are you from? From Turkey. Oh, Gardash, okay. Where are you from? I'm from Russia. I swear Oh it's shit, sorry. Oh, fuck, sorry. Пережав, просто пережав, блядь, все. Блять, як гулять. Where are you from? Сука! Ой, боже! Ой, супер, можна і поглядіти, що там скину. Може закліпуйте, до речі. Ух.
Never miss a post... А, Да як? А ти КВП. капста. Хорош. Ой, боже. Let's move out. О, блядь. Я тут сижу в смаку. Блядь. А флешка. Блядь, я не можу, мене їбало порвало. Дякую за першу кнопку, я не. Ты чё? Не можу, блядь. Я не знаю, як я до цього не дійшов, як у мене тут. Я навіть стих подається на повний час, тим не подається. Я не знаю. А де? Я пошнити. Що Ти херня? сильно багато не стріляй, бо мене вже грозиться кікнути. Я нашла його, він за вупою стоїть, дивиться. А. Кліпи не працюють? В сенсі? All right. Ой. О, Максим, ти багатий, дай мені пушку. Завантажене все. Воль? Ну, да як хочу, можна. Покажи мені пушку. До нас там хоче ще хлопці доєднатися. Ну, напевно. Щас, тобі яку? Добре. Яку? Там. Да. Дякую. Але ж ми в Дискорді сидимо. Треба, напевно, в Ой, а що Дискорді ти мені буде. скинув? М-ку. Це не та штука, що я хотіла. Я не знаю, як вони називаються. Так, кажи, М-ка з глушником. Потом можна? Без глушника. Ну, така зброя стріляє там кульками. Ось він щось з киришками. Боже, як же я його заклікала до смерті. Другого теж заклікала, боже, Дай сосать. божухне, ну хто там ти свої флешки потирає? О, Ой, фу, блядь. що це таке? А що той хлопець-то робить? So happy to meet the Christian sprite name it. Oh, shit, это О, же... сі. Що це таке? А так ми можемо це. Ой, а я викину. А, не викину. Все хорошо. А ми ж можемо просто піти до тебе на сервер. Котик. А, можем, до речі, так. Ну, ти яка різниця? Гравусь Ой, це пригає тут, трохи. це- А, ну або так. Є. Там двоє. Я не розумію, де летить граната, а де летить флешка, від чого відвертатися, від чого тікати. Ой, на міду з міда прийшов. Це буде мій любимий кліп. А ти зробив? О, дякую. Я ж скинув. Ага. Да ёпты. Ебалай. Throwing smoke. А мне дефьюз там лежить, конечно. Ой, нас. Мы теле. А у вас двох є дефюзер. Diffusing.
Ага, так, зараз. Сука, я не можу, блядь, передивлюватися цей кліп, йобаний в рот. Прийняв? Тобі ще запис чата, блядь, як Фоксі починає вгорати, блядь, я не можу, я погибаю, блядь. Що я там набив? 15 фраг? Вау. На от чогось уже варто. Так, як я там? Я наверні до нас зараз давай, да. Ой, фу, блядь. Опа, нахуй, чи назас, блядь, сновидіння та кошмари, чи О, назас, Вольт, блядь. злітай туди. Ти що, ми пішли Або- до тебе на сервер? Ну, він каже, що не обов'язково у Discord, може просто інвойс використати. Ну, я хв, як захочеш. Мені просто треба ролі видати туди. Їбать сновидіння і кошмари дорожче, йо-моє, блядь. О, з нами FBI, open up. Ніхуя себе, його щас як ачело Ні, ладно. Не по Friendly Fire, вибачте, не хотів. Я просто good mood різко став після хуйового муда. А може варто все ж таки було в Discord, бо у нас зараз тільки один рандом буде. А він каже VPN. Да, бурбать для Discord. А где? А где ты это бачишь? В чаті пише справа зверху. Зрозумів. Ну ладно. Де ладно? Ну що, закинь нам на один слот торговую мал по ціні з болотом. Да. Ні, якийсь їбаний. А ти купила армор? А ти купила армор? Ні, А подожди. продай армор. Продай армор. Він тебе забить хоче, не вір. Продай. Продала? Я продала. Зараза. Забив? Ти бачила, як це зі сторони виглядає, потім якось. Я бачила. Зі сторони бачила? А, да? Да. Там нахуй тебе просто розвертало на 180. Так, і що, де ми? А ми, хто ми? Ми контри. Хто ми, де ми? А, ми Мені здається, той погані. чувак уже ніколи не скаже, звідки він, блядь. В сенсі погане. Ну, типа, ми бомбу закладаємо чи не закладаємо? Ні, ми добре. А. КТ. Засуджу. Рубецело. Що ти засуджуєш? Ну, Шенч, ну не пригоже так. Ну, що казати, що ти? Ой, там іду, алло, хто там пробіг мід? Та блядь. Ми з Дурачок. Сюкою по-іншому не говоримо. Я якщо їй, блядь, комплімент скажу, вона ж мене нахуй обосить, блядь. А, Да, просто. да. Я пробував нахуй, мені не сподобалось. Ось гет стосунки. Ні, ну ось гет справді ще. Не нахуй ми не ужились би, блядь. Ми нахуй друг друга загризем быстрее, блядь. Та я ту Ксюху, блядь, сука. Та ладно. Що я скін класний на цей костюк? Бачиш, вона навіть на це не реагує, це О! типу норм. О, Це красиво. так просто надо, блядь. А що це було? Defusing the bomb. Ага. Ні, ну хопить час. А ще й рот їб... Не, ладно. Ні, тут ти вже перегибаєш трошки, ну чуть-чуть. Не, хотів сказати, рот їбав кота, блядь, того, але воно прозвучало б не дуже. Я мав на увазі, нахуй того кота, блядь, ну не кусає. Не за що, блядь. Чи просто лежу чилю, блядь, підходить, гризе, сука. Гад, як ти з ним живеш, блядь, з тим котом? Тихо. Не знаю. Still do this. Ти знаєш, у тебе люди не питають, блядь, нахуй ти вени ріжеш? Що? Засуджую таки на всякий випадок, Ну, не питали ще. Не питають. Та, блядь, у неї руки всі розцарапані, блядь. А, Виглядають, як ж шрами, катошка, боже.
Ну. Це ж кожному прикинь відповідай, блядь, та це кіт, нахуй, долбайоб. Так ти ж кіпсюри насамрэч бачні, там же ж вельмі адрозніваюцца. А я не знаю. Подрапіны это наўмысныя перед. Ну, хто заводзіў каточку, той разумее, що там просто подрапіны, яны просто по ўсяму целу абы як раскіданыя. І то такія тонкія даволі рыски, палыски. Ну, відрізняється. Не, ну так я кажу, адрознівається. Щось у нас Сулейман витягує основними кляшу. Ось якраз таки, калі кацяняткі малыя, яны вельмі любяць падрапіцца. Кіпцюры што такія слабенькія, і у цябе ў рукі усе просто у падрапінах ты. Хочаш не хочаш, і яны ўсё ж таки раскіданы ў розныя бакі. Я кажу той, што яны ўсе ў розных накірунках, калі звычайна там хтось сабе рэжа, яно неяк ідзе паралельна адно адной, напэўна, щось вось такого кшталту. І вось цераз гэтую розніцу можна неяк. Бля, тармне туди пайшов. Ну нахер. Ей, ей. Ой, божух, на гэта свае. Нам ідуть двоє. Щось я психую. Мене б'ють, я не вийду звідси. А, ти де? А, яны на ей. А, і яшчэ на міду. Ага. Нам ідуть двоє, я ж кажу, нам ідуть двоє. Дики на ей там, да. Ну, що там на Сулеймані? Охуєнно. Я хуй офігіваю з гэтай теми, напевно. Сулейман. Ой. Боже, ну як же ж він їх розкладає? Та нарм, боже, ну, у мене на угол уже шладкі. Это я сказал. Сулейман. Замахався рвачагу. Тихосенько. Ні. Тихосенько. На міду один був. Тут. Так, вибуховка каля Б лежить. Блять. Дурак. Броню, короче, вибуховку. А, ну ладно. Ой, я не лагаю. Что такое? Тупая, чого Що він це за щось істерика? погано зробив? Він щось погано зробив, щось погано. Пан Могильщик, дякую за рейд, вітанчки рейдерам. О, ви як? Як помалювали? Як у вас справи? Пані Тір? Вітаночки. Нас уже опять контрструки. Щось подозраю, я не сюди пройдусь. Або сюди? Ага.
Ксюха. М? А ти не хочеш в колорант? Хочу. Я ще після цього дам. Ти підеш кал? На миді там один стоїть. На міду. Що з цього флешка? Що з цього, блін, граната? Я не розумію. Пора, збираюся дивні речі глянути на стримах. О, я, по-перше, не поважаю дубляж максимально. Неважливо, якою мовою, і виключно закадрове, коли перевага, ну, коли отдаю перевагу закадровому перекладу. Перекладываю. Закадровой оглушки. О, все, він що з королівською бойкою. Дякую. Ой, я полетіла кудись. ICTV, не благо, що там. Які у вас студії? Я щось це ось так наскільки не пригадаю. Для оглушки, які закадрові перекладають. Ти у нього ножик цього мужичка, що прийшов з цього стріма. Прикольно. Лю. Які у вас студії оглушки українські, які закадрові перекладають? Не знаю. А. А чому? Мені тільки ICTV пригадалося. З наскоку. Нікнейм. Чому? О, нарешті помінявся. А, это у тебе такий новий нік? Дороги. Да, я ж нарешті, все, нарешті Ага. Псюк. поміняла. Псюк. Netflix? Новий канал ти маєш на увазі? Ну, до речі, так. Головне, каб не запістели, бач. Боже, ну як я так обосрався. Ладно. К1. А ось К1 я щось, до речі, не часто стикався. Переглядай до початку. Дик справа пан Могильщик не у тим, що старые, не старые. Netflix цалком заборонено на Твічу для перегляду. Баниться. Прям баниться. Ну, вот так. Ну, от природне. А, ну Ворнери, ладно. Ну, Ворнери мне там подається. Ну... Эх, хер я виглядаю. Не, ну я, може, помиляюся, ну... А я нічого не. Ну, з вишнатуралу ми неяк приглядели. Ну, тут... Хер виглядаю. Яким чином. Ворнери там на самом при конці, та й заставка, може, їм там на угол нейким п'ятим боком йшли. Хто? Те? Кого? Куди? Піду знову. Ай! Рутісти. Довго так. А, Макс, а що ти там стоїш? Пилиш? А Ой. як він мене побачив? Чому Ой. він мене побачив? Ой! Ой! Ой. Я щас... Ну, нахуй. Який шлакер мені равно на Максимі. А це що таке? Звідки в мене це? Бей. Ну, сука, а я оцю хуйню буду. Бей, оцю хуйню буду. Не понял? Ну, принамсі, гэта не бib, не бib, блядь, дебіл ці, як тут же. Flashbang. А я тебе сейчас, блядь, стрельну. Сука, блядь. Я думаю... Блядь, я ему 54 нанес. А я забыл за игру, блядь. Я пишусь там. Що? Що ти там робиш, ну? Пишусь. Прописуюсь за людьми. А. Так, Що watching таке? direct Тебе to щас link привіт. shows
While що? І що там написано? Монітор. Сучка. Що там пишуть? Що він сказав? Хто? Обоє не відомо. Это Вольт сказав? Да. Хлер, що ж так тихо голоси-то? Они бы ж докинул. Right on. М. Отримай страйк, але нехто сыграць сташок і на тебе скаргу, але аўтаматычна не блокуецца. Не, ну так-то ты так-то яно і працуе, але ўсё роўна, ну рызыкоўна. Ну я звычайно записи з проглядами видаляю, звичайно. Він мене убив, а тебе не... Бо я за стінкою тут стояв. А, сучка. Дурак. Які дадзеныя выведкі? Выведкі, боже, не вибачаюсь. Щось ні на А, ні на Б. Та ё-моё. Набив все ж таки мало. Вот так. А мне ничего не нашел. Ой, блін, чуть не впала. Можно зробить запасний канал для прогляду, потом прийти знову. Ні, Twitch, до речі, не любить вельмі подвоєні канали, бо я не міркую по збіганні бану. Incendiary. Гэта може прилетіти перматч навіть. Причому на обидва, я так думаю. Ну так. У мене є 2 канали. Ну то поки весело. Але я ж не стрімала на іншому. Можна глядіти на Кікі. На Кікі ось певно, амаль усе можна глядіти, окрім порно, ну, широго порно. Можна. Що? Там все можна, там інвордить можна, там все можна, блядь. Кік, Ні, ну, це прям... шире порно навряд чи мені подається. Кік, блядь, це платформа, яка взагалі не банить. Туди всі забанені відброси твіча туди перебрали. О, а я вам всі. розказувала, коротше, якось я дивилась... Я не кажу про те, що... Це якщо пляцовка. якийсь- Сорі, Ксюха. Я не кажу, що якщо кіт туди піде дивитися, він буде забаненим відбросом твіча, я просто говорю, що так, для справочки. Я, коротше, Сорі. якось дивилась стрім якоїсь жіночки. Ну як? Коротше, я дивилась стрім по грі. Мгм. Якісь там дуже непопулярні, коротше, знайшла там якусь Там- таку дуже стареньку жіночку, ну як стареньку, в неї років 35, не знаю. Блядь, дуже старенько, років 35. Ну, типу, не важливо, Зрос. було десь, ну, типу, вона під 40, отак от. Ну, і така... Дуже старенько, коротше. буде. Да, і вона просто сиділа, типу, в неї фул екран був. Ну, ніби- кнопка, типу, все. Вона не стрімила гру, типу, ту, про яку я шукала. Я тому і зайшла до неї подивитися, бо я не зрозуміла, чого, типу, немає гри. Коротше, я включаю, типу, цю жіночку, і як тільки я там Ну. з'явилась, вона, коротше, почала... в неї в штанах, коротше, був пісюн. Ну, як мені показалось, типу, я просто кричала. І я, типу, така кажу,
кажу, що я скидаю ссылку на свою роботу і кажу, блін, це неї пісня, типа, чи це мені кажеться, бо вона в таких глянцях сиділа, типа, дуже Сука! видно. Бляха, як я сумував по історіях від Ксю, просто ні. Просто як факт кинула. А, у них ж, кстати, був пісюн. Ну так от. Про що ми там? Кидаю роботу, кажу, типу, ну, подивіться, будь ласка, типу, тому що ну, мені цікаво було. Коротше, всі зайшли до неї на стрім, типу, і появилось там ну, плюс-мінус 9 людей, да? Ну там всі з моєї роботи зайшли. Коротше, ми сидимо на твічі, чел якийсь щось в чат написав, і вона просто тупо почала роздіватися. Вона розділась повністю, Я її До повне пісюн, якщо що. Там була якась херня в неї в штанах. Коротше, просто на пісюн. Херня не піщу. А там чисто заходиш, блядь, на стрім, Руки там чисто як у Порошенко, блядь, Ти потужність. розумієш, що, типу, ну, ми, коротше, всі скинулися Дебелий такий. на її стрім, типу, і дуже швидко забанили відносно. Але все одно, типу, ну, я перший раз пацани таке на твічі бачила, я офігела. Ні, ну був же певний час, коли те саме, там, дозвол був. Який карт-бланш, всіляким там цицькам. Знаєш, як це Бачила? робилось? Це боді-арти були, там Ну так, просто так, трошки так. фарби нанесли і все. І зараз таке є, але бачила- там Я бачила ці боді-арти, типу, бачила там в басейнах, оце, що в купальниках сиділи і так далі. Ти йоме, я не зарашу. Я бачила прям фул голих, типу, взагалі ніколи не бачила, а та жіночка, ну, взагалі ніколи в житті не без бачила стіснення. фулголих людей. ну не на твічі, звісно, блін, не на твічі, Де? бачите, на твічі. Ну, Ну да, буває, ну кожен вечір, ну блядь, ну що, ви, блядь. Ну не на твічі ж просто, там спеціальний сайт. Блядь, як же я можу доюбать Ксюху, сука, це піздець. та ні, просто це я. Ну, Мунтір каже, що і зараз такое, якщо летиш по змовчанню, такое хаває. Ні, дуже швидко банять таких. Ну, типу, чесно, ту жіночку забанили за хвилин 20 після того, як ми зайшли і накидали її репорт. Саніка забанили сьогодні, походу, За що? піздець. А походу А, зрос. Мгм. мухи оці комарі, блядь. А, ні, ну а причина ж яка. А з причин же ж Я так не немає. знаю, я просто заходжу, блядь, стрім закінчився, я оновлюю сторінку, мені пише, що канал не найдено, блядь. Офігеть. Ні. Ну, він же їх, типа, називав цими, ну, комарами, але... Ну, типу, І що такого? А, ну. Це ж А, все я одно, зрозумів. типу, Так. образова назва завуальована. Та що завуальовано? Було дозволене. Ну, умовно. Яно ж не було у списі та зборони. Та хуйнюки. Так нема списка Та я заборонених. ведаю, ну просто ось Ну, певний так, час це є. проканувало. Ну, що мені слово. І походу Монсанніка чуть-чуть макнули, блядь. Я не попала нічим. Та сучка. А куди він подівся? Наверх. Я не заліз. Бля, ладно. Ну, хорошо. Ну, зато цього хедшотного Ну. попасти не може. Ну це просто якийсь мем. Боже. У нас есть еще такое это самое слово, ну, у вас тарганы, Заднього. что у хаті водятся, заводятся. Угу. Ось, а у нас яно гучить як прусаки. Ну, ось його так само не вельми використовуєш. Але... А, у вас так само є прусака? Заберіть мене цю штуку, я не хочу її таскати, я не вмію плентити. Я до життя проте, поки я знайду кнопки. Прусаки теж є. Перший раз чую взагалі це слово. Ну, таргани. Я теж. Ось. Ні, ну таргани я розумію, але ця Фоксі пише прусаки теж, я перший раз це чую. Ні, ну тоді треба вам у словниках просто поглядіти, що це все... Ізі може бути те ж саме. Мавпи не обучені, блядь, да? Да? Слова не знаємо рідної мови. Ну, звісно, не знаємо.
Не знаю, де не зникло. Я что, один? Я сам? Да ну нахер. Ну, улічуючи, колькі у нас агульних слов, тому ізі, я просто... Ну, верю, що таке ізі може бути. Чекай, я не видела, мені здається. Зараз. Так. Францо. Да, про соки українські мові це руді таргани. Особливо походить від назви географічної місцевості Прусія. Оскільки вважалось, що ці комахи пройшли... Що, доскокався? Вибачаюсь. Ой, а ви всі... А, я ФК, а де ви? Я на Б, ну, тут два... Говна. Ой. Блін, я такі... А до чого Франц? Що не розумію. Там чатик, коли що, є черга, можете замовляти, сэр. Лишник. А я Що? знаю, що таракани вміють літати. Ну, я ніяк не заводив їх, не ведаю. Я колись, коли жила в гуртожитку, як перший раз, коли це побачила, офігела. Не, ну можна завести, вигадувати великого і улетіти нахер отсюда. Не. Вивчить як, бля. Дійсно, люди, і оці такі великі ці таргани, які, коротше, ну прям розводять дома, типу домашні ці таргани, боже. Не, ну... Я нас бачив тарганів, але, типу, пару раз і більше їх немає. Думаю, це з сусідніх квартир просто забігли. А в мене теж такі є. Та чого, блін, я не попадаю почала. Капець, я просто те ж саме. Я ніндзя просто. Лоу хп, отам в куточку, блядь, справа. Кіт, там лоу хп, зліва. В принципі, зліва. Отут. Да, Я справа. цей... Я так само тепер лоу хп. Блядь, у тебе бомба, у тебе бомба. Я ведаю, що у мене. Я ведаю. Ебать, завів кота, завів. А, это той, кого я покинул, кто повинен у куточку стоять. Кота, блядь. Подурели Мужик. просто. Ты повинен сидеть у куточку. Ну я Ты вже покараний. поглядів тірт, що те саме, венеричні хвороби, так. Я просто не зрозумів до чого. Франція, я б не додумався. Але пришпільне. Так, божухне, я вже забувся, на якої кнопки зброя. Я ведаю. Я ведаю. Ну хто це зробив? Хто насрав? Я? Да блять. Замахали своими гранатами, давайте стреляться-то лепей. Ну я, почему я не можу... А. Найс, молодець. Да ну сусіді! Я так добре зайшов йому ззаду. Тільки їх на корм павукам бачила, а одразу цілу колонію мармурових. Так, мармур. Мармурових, о. А є ж люди, які їдять тараканів. Но ось у маті... Боже, стрічний брат... Не, у маті стрічний брат, отримлюється, якраз таки був захавав, поспрашався і захавав. Ну, задоволення не отримав.
А у нас, коротше, колись в гуртожитку, коли ми жили, одному хлопцю таракан заліз в ухо. І потім в лікарні йому сказали, що таракани, коротше, вони дуже люблять отак от в ухо залазити, бо їх, коротше, манить цей запах сірки вушної, чи як це, чи не запах. Ну, коротше, їм це нравиться. Типу, з того вони, якщо у тебе вдома є таракани, то треба бути акуратним і спати в бірушах, бо ну, залазять Мгм. часто. Ну, тут мне уже пригадывает серия Доктора Хауса, где кому мужику там заповз некий жук там в это самое в ухо, и тут то ли от шаленого боли бегал там той мужик. Жах. Чому ми не об строках розмовляємо? Що за херня? Що, як так відбулося? Клопи пожають більше. Ну, до речі, не сустракав, дякую Боже. В этом сенсі пошансувало. Похуй. Боже, як же він на Вогонь. ПФП залітає. Вогонь діда не бере, блядь. Вони не очікують такої хуйні. Сука. Не десь спину сложили вроді. Зверху я тут, я не знаю, як це називається. Я не знаю, як пінгануть, але там є. Ну, коло миші, напевно, натиснуть. Да. О, ну, там, да. Його вже забрали. То в сенсі, я не бачив, як я улог додався. А ось це тепер того бачу. було. А, ні. А, він там. Та бля, тут А, у серйозно. нас мужик на бек. Ну, 1 на 1. Ну, сам. Процессорки давайте. Шалу с уха доставали. Ой, ёма. А она бы хоть не покусалась? Тут. О, хорош. Не, ну это Сулейман это хороший. Такой тяглый. Ну. Дефьюзить. Ой, молодець. Боже, що він робить? Як цю штуку? Ну так. Там, нахуй. А что я набрал? А, это шмок я набрал. А на кой хер я? И все, и стихли. Не покусала, они умудрилась ее вогнать, пока... Вогнать, пока забивала. Пока она забитая была. Просто тушка такая. Не може. Не бігають, що там делають. Бомб. Ну, ты повинен был забить его. Ну, я, конечно, нахабно бег. А, ну тогда хоть добра. Ну, все равно там, конечно, то жало, оно могло... Не удало там як-нибудь воткнуться. Это ризиковано, конечно, было вельми. В охоту вулі. Не, ну там же ж... Трошку не та это... Речовина. Пригоже. Я ведаю, що скаже, що там подумали. Написать у чат. То есть... Пруфы. Ой, это все. Одразу не прошується. Так. Боже, ну я знову щось краблю. Що він сказав? Крейзі? Він мені би сказав. Давайте пушим як крейзі нахуй, тупо, ну реально на плюс В. Видите, какие Бэмс. Блять, я дебил, я в эту. Ну там на плюс В, блін, 2 челіка стоять. Да ну... Типа, писты! І на Максим Ділов, конечно.
Боже, просто один Сулейман тут гуляет у нас. Да, обложили. Ой, а в мене грошей нема. Упппппм. Конечно, О, блядь, а поэтично. ну пішли на мід. С пистолетиком погнали. Что ж меня подпинывает ничем час от часу? А, Будь хп. так, а вуховки-то у меня нема. У мене нема. Ну, там Раз. двоє, там двоє. Да ёма, ну Амаль же! Амаль забил! Не. Понять. Фу, боже, я не можу нахуй. Я вигорів нахуй стільки ржать, блядь. Ну, я все нахуй, я не можу, блядь. Я ще переписуюсь на фоні угораю, блядь, це піздося. Ну, а бачиш, херня, КС Накачаю, у мене 10 кубиків зараз вилізе, блядь, не дай Бог, нахуй, ти що. Веселий сидим. Бачиш? Просто треба в слушній компанії гулять. Я всім кентам нахуй скинув цей кліп, блядь, піздець. Коротше, я з чого угорав, ти питав. Коротше, у мене ж нік раніше Дедпул був, і у мене кент почав його, типа, змінювати, якісь там слова додавати, і в кінці, типа, пул. Там, блядь, ким я тільки не був, блядь, дебіл пул, деменс пул. Коротше, жарт. І куди ще одна катка? Ні-ні-ні-ні-ні. А, всё? Я теж Секунду. напевно вже все. Секунду. Так, я сейчас спитаю. Які, блін, коли там вони, блін, так по-тупому Алло, якось Ксючка. виходять, бігають, стріляють, не зупиняючись, блін, просідають. Так, я все в Не КС? буває цього, не понимаю. Сучка. Да, що. Пошли с Ще валик кентухою валик. Да. На одну. А ви Андранки, Напевно. що? Та похуй. Ну, у мяне валика нема, я не... У мяне і места Я- пад яго не будзе. І я не Та просто нават калі б было. з кентухою зговорився. Понял. Вона сказала, що зараз може грати. Я такий, ну блін, ну надо, поки може. Блядь, надо чаще до тебе кіт залітати, блядь, в кесочку, блядь, бо це піздець нахуй, Ти блядь. ж часто вже почав грати, це прикольно. Та дурачок, блядь. Рос! Чого дурачок? Ой, бляха, Максим як обично, просто йому от щось не подобається, і все, він має, ну, типа, всі мають ненавидіти те, що не нравиться йому. Ні, не кажу. Да. Ні. Ну от є гамна ігри, є хороші ігри. От Арк хороша гра, Хан Шоудаун хороша гра, КС гамно, блядь. 2 на 2? Ой, та... Ну, знаєш, нехай є вже хороші піде. Максими, а є от ти. Єбані, сука. Пі- Короче, я є. Угодно сам з сиром і зеленіни набила. Цікаво, які зілки додавали. Видатно інвестовані 5 рублів. Мене Мгм. за останніх тиждень настільки кльові ігри, я Скинь, та вже не можу поздно. робити. Сьоха, Да. я вже не знаю, чи варто вас в одну команду додавати. Чому? Каже, блядь. Вона каже, де ти? Говорю, та от прощаємося. Вона така, а підружку забрати, щоб був Сесбіан Лекс. Сука. Що? Лесбіан секс хоче чувіха з собою. Ну так, блін, ізі-пізі, ти що? Алло, давай сюди. Оу, давай. май. Я щас. Ну іде мені випадку терміново здобити 50 гігабайт. Кільки важить гэты ваші Valorant? Не. Тобі туди не треба, чувак. Заходь. Давай, У мене нема місця, я не жартую. Я сейчас
Я хутко і не ще спамку. зимання, дивись, які в мене скінчики. Вот. Блять, вона туди стільки Дивись, даже новий купила. бабок влила. Дивись, отакі. Боже, Ксюха, блять, ви йобнуті нахуй, дві нахуй однакові. От такі от рожевенькі, диви. Ксюх. Булька, ні? Я даже дерево купила, мені, коротше, пару днів назад дерево випав, я пісялась в часі. Какое дерево, Ще что? цей Примордіум. Вона показує скини. А ти в А я катці вже. стрім тебе включила. Так, А він в катці. ну, Ну ладно. Блять. як я погляжу. Ну, іди ти вже. Я даже сьогодні купила цей, бачив, да? Ти ще їбану, а що ти там куп? Де, блять, подожди, я запутався в Діскорді. Де ми Да, вот. Ні, ми не тут. А де ми? Конечно. ну, Ми... Показуй, сука. А це сьогодні Боже, а що ще? А, чим я взяла? Боже, а що ще? Камеру взяла? Боже, а що ще? Було? А що? Боже, Мені подарили. Боже, сука. Оце я купила теж. Я фул бандл це Ніхуя купила. собі, я ригаю, а що за говно? Це... А що це за говно, Це- кстати? Що це за говно? Що Це гамно, согласна. Самі ну, коротше, мені не стоило це купляти, наверное, но там прикольна добивка, я тобі щас покажу. Ой, боже, я забувся набить. Ух ти. Ну, ні, прикольно. І ти ще можеш, коротше, назвати перегляд зброї, і ти будеш танцювати. Типа твоя моделька буде танцювати. Ау. Бать, а ну... А що? Ой, він мене забив, що за револьвер? Ніхуя собі ти, блядь. Арк нічто на зумерське, я думаю. Колекція. Ну, пройди, контра вечная. Ой, Оце. дымки шляп. Ні, контракт залупа. Кажется, залупа страшна, бля. Ё-моё. Моё-ё. І він, коротше, на пальчику прикольно крутиться. Як в КСі, до речі, цей дігл, він теж так крутиться. Що, припустим, ось ви згуляєте зараз у Валіка, тако ми тут у контру згуляємо. Я пропоновую, що погуляти разом ще. Ну, ця Я не подружка знаю. ще в Overwatch грає, але, типу, Давай, я не знаю, чи ми зараз підемо. Мені нема місця, і у Overwatch у гэтых нема так само. Його ж набивати ніби треба. Ні, він безкоштовний. Но місця в будь-якому випадку нема. Моя типова проблема виключно. Блядь. Надо оформити тобі SSD, блядь, на 200 мільйонів терабутів. Угу. Ну, знову ж таки, нема місця. Зараз. Та ви жартуєте. Блядь, Я думав, ви короче. скажете, я якщо кажу на конт гульняв, щось на кшталт літалки, репи, ервізар'єт, щось таке невеличке, може побігати, пришпіл потягнути. Арвідар'єт. Прикольна назва, кстати. Ну. А там ще виходить одна волки-толки, блядь, чи толки-волки, я їбу, блядь, там щось ходить, говорить надо. Мгм. Не знаю. Одна нахуй сюда, блядь, друга, блядь, сюда, блядь. А тебе чекіт є в Verizon? А, так? Можна. Можна буде якось в Verizon зібрати? Візі. Але, блін, боже, я так кажу, ніби я все буду її грати. Чесно, я не знаю. Я А що взагалі боїть? що не граю, крім Valorant. Ну, типа, ми просто там раніше, коротше, зібрались, у нас є один італійський хлопчик, подожди, він з Італії чи звідки, не пам'ятаю, коротше, у нас є один знайомий, який от ми з ним грали, типу, а потім нас зарейдили, мій замок уничтожили, і я сказала, йдіть ви всі вже. А, так просто на своїм на своїм світі треба гуляти, що? Нахер це PvP сервери? Мені нравилось, ми там познайомилися з одним челіком і з двома дівчатками, і ми з ними ходили на всяких босів, ну, прикольно було. Не, ну так это ж... Ну, по-перше, знайди ще собі місце на тих PvP серверах, як пригоже відбудуватися. А гульня ж... Та йоме. Це ж більше така... Ну, я на спокійно PvE проходить. Там PvP то не обов'язкове. Так, Руки танч. ти ж є в Драговині, Ксюха? Так, я Сервер. маю бути, можливо, і вийшла, я не впевнена зараз. Ти, боже, я не знаю, а, так, є. Ну давай, там воно сидить.
Тіна Кароль. А, так ми навіть в друзях є, я з нею колись грала. О, ніхуя собі, блядь. Да, скоріше все, по мене є якась Тіна Кароль в Валоранті. Я не знала, хто це, не Є, оце вона, удаляла. оце вона. Да. Ладно, Ну я то тоді пішов. біжимо. Давай, дякую за каточки, кіт, блядь. Дякую, Катя. І Ксюха, Дякую. блядь, йобана, блядь. Сука, блядь. Це який же він, ну, добрий. Ветливий, ага. Блін, Ксюха, ти, ну, реально класна тімейтка. Будь ласка, блядь, я сподіваюсь, ми з тобою ще колись пограємо. Ти реально тащила. Ну, вообще супер охуєнно. Ага. Я тепер ведаю, чому тебе Ксю посилала кудись, коли ти казав, що світливе. Ні щире вельми. Розумієш, Кіт, я тобі кажу, він коли щось хороше каже, мені хочеться просто, я не знаю, ну, типу, перегибнути його палкою. Ну, типу, ну, це нереально, слухай, типу, серйозно, вже краще, от коли він каже, що якась там скотіна обласна, там ще якась херня, віриться, а коли він каже, мені якісь Віриться, каже. ну, типу, не можна повірити, бо це нереально. Віриться, блядь. Каже, в це віриться, блядь. Сука, я не Ну, з можу. такого, щоб я пограла, це я, напевно, ще раз пішла в Терезі, бо насправді мені сама гра дуже сподобалась. Ізі. Так, в мене є соло-ігри, які Я можу почала, поставити я зараз ще не помпаватися, до Так, речі. все, короче, ну, там прийдеш, коли там. 17 шпаловые. Ну тоді... Так, у меня не хопит. Блин. Ладно, зараз. Я хочу, щоб, чесно кажучи, ти заради мене щось там видаляв, качав, бо я не знаю. А що такого? Може, краще не треба. Та ні, 17 я ще знайду. Здравствуй, імпрес. Інтересно. Я, до речі, ніколи... Подружка. У мене подружка з нового сервера, з якою я це сижу в Valorant, часто граю. Вона ще раніше грала дуже часто в цей в Roblox, всякі, Fortnite і так далі. І вона якось мене затащила в Roblox, я не поняла, в чому прикол, і вийшла. А, это в Роблоксі? Це що? У мене сестра менше грає, там теж щось вони прям задротять. А в сенсі мені Steam показує у мене 30 гігавольних на ще, а просто комп'ютер 21. Що? Куди на бачах? Що? А, я резервувала. Боже, я там своего отстрелил. Ну, я поставил помповаться. До конца этого повинно будет. Повинно будет быть помповане. Ага. А вы ж могли бы все ж таки дали гулять. Інтересно, імпрес насправді потішно для прогляду. Ой, я нічого не набив. Боже, я такі тут просто амогус, не терористи. Амогус, не терористи. Так, ладно, все, я побігла до них. Куди? Побігла до них. А куди цей Максим вийшов? Ну то бок сьогодні Verizon, ні, після этой катки. Там, напевно, ні. Я ще просто хотіла в Valorant сьогодні пограти з другом. Ну ладно. Потім, можливо, можна. Опачка, я ще в сніж... Так, добре, я побігла. Дякую, ти дуже люблю. Дякую. Тобі так само. Коли скатаю написати? І ті коли спампую. Ні, не вірю. Так. О, боже. Я просто бескрысно. Так, ладно, тогда собраться зараз. Win rounds. XP, шо? Я ще в мапі не орієнтуюся зовсім. На мапі. Ну, отрымливается, Ксюпа все ж таки пошла у валик. І напевно, сьогодні нічого... Ну, і сьогодні і не буде нічого. Кроме вот того валіку.
Ну, каже, обіцяла сьомру погулять. А ми що за пішла в этой катці? Скончусь. Хвашусь. Ні. Ой. Боженьки. Ось гэта ён выкарыстаў закладнік та. Наелася. Ні. Ось гэта самае крыўднае, калі набыўшы чагось смачнага і не хапела. В таких выпадках смаколікаў хочацца больш гэтае самае на апошняе пакінуць чамусь. Чагосьці зжэрці смачнага. Што за зёж? Ой, чагосьці зжэрці звычайнага і смачнага заесці. This is what we have been working for. Smoke. Куды? Что? Я не ведаю мапу! Ведите меня. Стары офіс не адрозніваўся, блядь. Ці што, ці просто неяк з рэдызайнам. Та я і стары офіс не то, як памятаў добра. І що ж нам робіць після кнопки? Та... Мяне яшчэ спампаваная Hell Sign. Нейкая гульня, як апісаў быў Золонарыч яе, щось на кшталт геймплейна звышнатуралу. Падобна. Можна яе паглянуць? Ну, я на соло. Ось тільки той самий бекграунд не робив, поді я... Тежка вздихає. Я кажу геймплейно, а не придурковатые ти, брате. Дякую, що ти шубав. Добре, відпочинку. Божух, не даді я, де вороги. Я прошив просто тічок. О, Вольт розгулявся, бачиш. Про гру? А що не так? То що у КС-ку все, що? Ну, бачиш, що розійшлися вже, профілу не потягнеш. А, ладно. Не розумів. На дни смоуки тут.
Боже, ну нарешті. А, блядь! Не нарешті. А лазнеш там колькі 40 гігов? Не, у мяне не будзе места. Ты ж глядела я нас. Так шо, я тут буду сам просто бегать, уже не ў такім вясёлым гомане. Ну, можем яшчэ побегать. Да. Так. Профиты. Новая рекламная кампания. Картей выиграла новая рекламная кампания. Караоке. Я караоке. Ага. З улікам того, що я текст это ніяких не пам'ятаю, нічого такого. Разбеглись минус 5. Ну так. Кайфово було, конечно. Аж на 5 кліпів ось просто під час КС. Давно вже не було стільки. Ой-ой-ой. Ён поспел закладника вытягнуть. Ось курва. Ладно, за закладника я рада. Не заминай спевать. Так, тады можна і гучнасці ўжо да музыкі дадаць, напэўна. У мяне музыка цішэнькая. Ай! Бляха, я нават не... Не, мяне прастрэлілі ўсё ж такі. Не выбухоўка. Нагадваеш, замову я треку. Так, now playing, до речі. Так. Ага. Именно. Да. Макс, слышу, с цукерочками? Успеваю затыкать хвостами. Хе-хе. Куды тут? Куды бегче, куды стрелять? Да, я могус. Я накидал говна. Забивайте меня. А, не забили. Нихуя холеры, я там еще своему... Ой, боже, пижак. Чому зникла? Клишник и шер. А, ж не ведаешь серд. Ну, па-першае, я вунь плашку зрабіў вышэй з даведкай невялічкай клічнік СР. Мы ж перанеслі сістэму замовіць са шчучыншчыкаў на цукеркі, а цукеркі яны вось праз клічнік ідуць. То бок клічнік СР і спасылка, ну, ўсё як раней, цяпер там на цукерак каштуе. Не шчучыншчыкаў. Мяне вось пэўны час непакоіла, што цукеркі толькі пад мемчыкі ідуць. А зараз хоць і те самае. Ё сэнс іх
збирання. Добре, я этой мишенью просто побыл. А, боженька, закладника треба на плечі покладати серйозно, літерально тягнуть. Так. Що ти щуся? Ось як раніше було замовити треків на YouTube, ну, коли я ще зустріла той момент. Ось прикольно так, але тоді я поглядів, було насамперед 2000 і 1000, ну ладно. Та не промахався, пофігу. Ну ось тому зараз цукерок більш на розіграші. Але я думаю, подвеличить кошт мимо. Ой, где я опинився? Да ё-моё, я... Не, я просто максимально бескорыстная. Амогус. Катогус. 150 демеджа за усі раунди. Дискримінація ансабов. Да там тих цукерок мільйони на самой той справі. Звичайно. І ще гемліть їх можна, тому це вже дробязь. Ну, не Фоксі 10 мільйонів, маль що. А що за rescue kit? Pick up hostage infection of the time, consider when extra fun, що? Нахер. Можно гемлить, ну так. Ой. Да ё-моё. Треба виключити спух до мапи. Альбо вчитися просто. Пофігу. Я просто не ведаю ще з якого боку їх чекати. Помираю, конечно. Kurwa. Я просто танкую, кажется. Там ползу наперед. Який дивний нік. Як меня еще не кикнули, я хер его, да? Не ведаю, короче. Let's go. Угу. ВПшники. Треба уже не складать мапу в голове. А, божух, ну я нарешті Треба повний час підбирати.
Ранее, боже, як було. Підійшов, натиснув, він пішов за тобою, а тут я ще тягаю його. Тягає на віп-сервіс хочуть. Ті закладники, бля. А йшов би побач, може й вижив. А, він виживе? Серйозно? Там тим ВВП просто прострелили наскрозь, а той закладник живий. Здорово. О, Верайзинг спампався. А, ё-моё. Боже, я знов заскамився на эту прострелочную. Боже, куди тут идти? Да где увоход-то? Ладно. Боже. Throwing grenade. Но... Я нічого не бачу. Козел. Просто хлопці все роблять. Каточок нічого не робить. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Fire in the hole. Grenade out. Throwing a grenade. Да еб... Ну куда? Я больше шкоди наношу. Перешкоджаю, хлопці. Incendiary out. Throwing smoke. Я не хочу. Блин. Дорогой. Тю. Move it, son. Ай, ты дымовухи, я душель бесить меня не могу. Grenade out. Grenade. Throwing fire. Но... Принамсі, большую частку было весело, коли были тиммейты. Коли был Аксю и Макс. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? А що, я попередню зброю не скинув? Move it. Move it.
Ну, я розумію, я сам більше такий був. Тут скатився. Боже, там серед заручників не побачиш нічого. Ага. Угу. Не, ніяких дат. Ось це докладно. Не обов'язково там буйними літерами. Я там просто кабачно було позначено. Ё-моё, зараз раунд скончиться, програю. Але їх там 3, ну ладно. Замяю. Ёма. Раунд скончился. Несправедливая гульня. Трошку часу не хватило. Все запердели своими смоуками. Не хапляет тут Snoop Dogg. Smoke every day. Тех там едно. Ще ж ззаду можуть залізти. А тут що? Як ти мені... Ай. Кажу. Як він мені там побачив? Не. А що на там проходить? Потрошку вивчить мапу. Там з центровим розібрався. Шоу. Я ходив по лісінь Spotify нема. Ну, на Spotify усіх дудок нема. Усіх. Некоторые я. Некоторые. Тебе кнопка захраслась, что? Кули бесплатные. О, туди. Дякую, рук. І холера з того іглу розвалює.
Невядомы сон. Вельмі невядомы, боже. Я просто максимально бескорыстный был. 9 поинтов. Боже. Дякую, дякую, Воль. Вибач, що я тут просто ніяк не того, щось я з мапою слабо знайомий. Ну, докладніше, не знайомий можна. Блука у виніку. Ні холери не заробляв. Що, jeszcze катку і розходиться, що? Я так розумію, якщо вже можна не писати. Лунный удел. Ну, некоторые так не лишь всякие, там, кики, кидают кики какие-нибудь. 3-6. Так, еще же симулятор у меня. Word from the depths through the roof. Да. А чекай, а завтра ж спис unknown. Четвер же ж. Боже, я же совсем забылся. Let's roll. Розробляють, наче не слухаються. Не, ну тут... Тут... Я ж вельми добре гуляв. Ну, порівняти со мною, тут не так ладно. Это клип игры не дозволил, 9 десятых гульцов овер перебанило. Я ж не бачив, як біляшик у той овер гуляла. Ні, трошки було. Зоркое. А через что перебанило? Да курва! Курва! Пернебичо! Зорко. Зорко. Но тут я верю, тут я верю. Не, коли заходим на стримы, я отчувал еще недовольность гульцами. Так часто на их сумминус на стрим-пауэру заходишь, часом не как будто. Они часто разом збираються, я ж не бачу. Ладно, беру дефьюз, покуль накопляю грош. Да ё-моё. Ага. Ну, щось я пропускаю. Ну, на самой справе не только повером тікаємось. Щось ми тут на сухую пытаемся прозревать. Боже, ну я на первом месте. Не, у нас еще кепска, коли я на первом месте. Это уже шмат что каже.
Далі нічого видів не ви. Не, може сюди нести. Угу, медь. Да ё-моё, ось не треба було глядіти у лівий бок. Ё-моё, один сайт гэтых раскладаешь. Что тут херня? Go, go, go. Кому кому. Flashbang. Ну, мне падаецца, калі б было, я б там уже быў, павінен быў быць. Яй. Я павінен быў яшчэ калі толькі гульню запусціў, там дзеецца. Не. Угу. А я дефьюз не набрал. Да бляха. Давай, пошни, давай, рада. Давай. Я буду не дефьюзу. Ну, може поспею, поспею. Чотири фраги. Та ти шо? Ось я люблю М-ку. Вона файно працює. Боже, на що у мене там за цетлик нейкі? Вот это херня. Ай. Що? А, я не вдвоє тут. Це проти всіх. Херово. Там вже вибуховку закладає 100%. Куди ти? Куди ти гранат кидаєш? Grenade out. Зрос. Я ж кажу, у нас все погано, коли я на першому місці. Недаремно кажу. Let's go, fellas. Бля.
Да ёма, куды мяне вядзе? Ладно, сам вінны. Ну, добре, мыля, там не больше. Не дефьюз, не хапилам. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Incendiary out. А, божух, ну яго не раз... Скін такі, не зразумееш. Тэрарыст, ці... Кантёр. Тык... Просто па часе, я хв, які яшчэ сильно... Мне не тое, каб щось усталяваў на... Мяне Юла слабыліш, які трэба гуляць разам. Ну... З Долунарычам вось мы там пачалі былі, ну туды пажадана паболей гульцоў. Ё, вось гэты самы Рвізер'е, які таксама і з Долунарычам гуляем, з Міхасём. Спісас Аннаун, гэта сёння будзем гуляць увечары, дзе на Максімум усё на месцы. Ну, двая у Ласлабаліс... Ну, туды пажадана ўсё ж такі больш гульцоў. Ну і калі я Долунарыча зараз выцягну, я цераз гадзіну тады не пайду адпачываць. Наберу дефьюз. Ну, можа, сапраўды б спрабаваць той Хелсайн. Я его калісь спампаваў і так і не выдаваў. Далее, доўга думаў. Просто нейкія гэты... Расстрэл гранатамі аднымі, а? А шо так доўга ранча? Говно! Дупа, срака. Ну, все, меня не скинули, то есть першее место.
Раз, так. Let's give it to them, boys. Ну, а пили це хтось і певний. А є так, у повітря. Так, пистолетиком тебе. Incendiary. Угу. Дякую, Петрухенко. Воно. Да... Меня сбивает этот скин. А, гамон забыли. Ну. Ё такая... Давай MP5-ку. Move it, move it. Throwing flashbang. Да ёма. Ми. Remove any doubts in your head. It's us or them. Ё-моё. И ну все там. This is easy. We kill them. А, знал, где террористы, не люблю їх. Не цікава їх зброя. Як на пульті, ага. Не, це добре. Ну, бі, так бі. I'm not smurf if I think so. Що це значить? Кого ты стрелишь? Его нам?
Щось ніяк не визначиться. Та куди ти? Раз. Фигня. Ты зурку наглядел, максимальный дроп с оверу пришел. А что там шмат треба? Кольки там сейчас треба приглядеть? Секунду. I'm throwing a flashbang. Боже, як я їх вже бив, та ліслі-то. Да бля, откуль? Ты хитик желкс замахал. 11 годин? Ніхуho себе. Ладно, даремно я можу. Ну ладно, з іншого у нас все равно всіх позабивали. Бухуку треба на опошення було викидати. А, у нас хтось виліз. Пойшов раз. Ну, будем максимально гонять спорх, да? А зараз на сухой. 12 тетро. Дякую. Ты говнина. Перенабивалась. Не хапила трохи. Угу. Ну шо, все? Злив? Угу. Нарешті. Що вирішаємо? Я ще одну катку і потім йдемо відпочивати. І глядім гэты Хелсайн, там годинку може. Блядь. Где спать? Ну, давайте все-таки поглянем. Ну, спать я не засну, это докладно. Ех, чому ось ад колькасці гульняў яшчэ якую-нибудь дадаткову не даюць? Пэкэдж. Аднагуленага. Трошечки не гадзіно. Ну так, трошечка. Ну, яна нібы з гэтага складу горара,
Так, я тільки не пам'ятаю, чи то... Устальовував я туди українізатор. Так, Hell... Разом треба? Локалізація через майстерню Steam. Ага. Воркшоп. Ну, шукай. Так, воркшоп. Зараз. О, Ukrainian Translation. Subscribe. Starting download. Ось що? Хутко зарушив. Почухала ока, а інфарбована губу. О, Лібонік, та йома. А я навіть не пам'ятав такої пісні. Ще й чорним. А що це? FBI. Це... Чи недовго запускається та гульня? Ой, вона ще, напевно, складана, але зараз поглядім. Тут зараз треба буде розбиратися. Так, до речі, категорія. Ой. А где? Untranslated. Во. А где? Other. Sense. Select mode. Enter modding mode. Workshop upload. Йома, а що так складано? Як устилювати? А можна було інструкцію туди додати? Підписатися. Дякую велике за те, що просто підписатися, там, наверное, щось помпувало і усьо. Ладно. Эту гульню, до речі, зараз ніхто не стримить. Пришпильчик. О, так, ну-кась. Мені тут якраз відчинена те саме. Сторонка з гусями. Спробую... Нік свой. Вернуть, может, тут часовая холера была. Так, Лика, що зробити-то? Там інструкція невідома. Так, я віддаю так, workshop. Ukrainian translation. In this mode, we will only show in the page which language. Consider doing next steps. Come to the patchway. Індрос. Все ж таки, оно не тут. Зараз. Не так уж і зручно, як подавалося. Кусала губи, забившись на око, бляшк. Просто виглядала як Джокер. Дик непогано.
на самой справе. Так, 7 либраре. А, у меня Steam Engine. У інших програм Files. Так, Steam Applications. Assign data. Setups, localization, languages. You should consider next step. From this patchway, не дороже. Они... Что? Марки до руки, до руки. Потом пиццила. Ну так. Ну, шостую я не шмат там гуляў. Бо мне не зайшла тэма з працаўнікамі, якія ўзнікаюць пасля некалькіх выкарыстанняў. Але ўсё ж такі згулялі з хлопцамі катку. Ёй яшчэ пятая, вось пятая мне больш падабаецца. Там, дарэчы, цікавы пераклад на беларускую ідзе, што там ідзе Тарашкевіца з больш такімі старажытнымі словамі. Накшталт зараз спіж, падаецца. Гэта медзь, калі што. Так, спіж. Але, на жаль, пераклад там, па-першае, цяжка ўсталёўваецца, па-другое, на жаль, ён не цалкам усталёўваецца, і падмяняе ён балацяную, то бок там некаторыя моманты стаюцца на вось гэтае. З адной жа. Паспаваць сабрацца? Ну, дарэчы, можна. Ну, ты шостую прапануеш, я так разумею. Ну, пятая, насамрэч, у мяне без дадаткаў у семе. То бок, толькі шостая то ў сутнасці і можна. Так, я щось не разумею. Так, version alpha, publish it. One item quiet. Ну, давай, рабіся. Subscribe. Куды яна там спампоў, я не ведаю. На пускай гуляюцца, також 5 без додаткаў, але чамусьці перастала запускацца. Ну, дзіўна. Ну, ты ж можаш пераўсталяваць, ну, калі ў Steam ты маеш на ўвазе. І на шостую ж так само і беларускі пераклад. Былі спробы. Дзіўна. Так, я пакуль не разумею. Так. Welcome to the workshop page with the Ukrainian translation of game Hell Sign. People who take a part in translation faker and not starter tester. You can download the translation with no problems at all. If you found a mistake somewhere, please leave comment. Да ты не то. The mod will not show in the page which language. Consider doing next steps. Come to the patchway. Language. Each one of you will have a different patch, not the same as me. Ну, это и так зразумела. Што ў мяне ў гэтай тэшцы толькі local default. Change the name local OT faker to local default and copy.
А, боже, я не туди, не в ту течку зайшов. Там у воркшоп треба зайти теж. Так, это у нас... Воркшоп, контент... Ух ты ж, я 606 500. Ага. Так, local default. Так, і все, і підмінив. Зараз повинно бути. Тож подумай, коли. Ну, ХВ, на наступному тижні, напевно, варто. Інсталюю їх сам, звичайно. Ага. А чому? Коли білоруська, чому б і ні? Ти ж в суботу на гусях будеш, до речі? Що, гляді, ось сьогодні... Щось у мене гульнявий тиждень знов. Знов я переклад у мене подсунувся. Да ну сесть-то! А що за херня? Ну повинно було змінитися. Курва! Ой, боже. А, все, я зрозумів. Добре, добре. Контакт. Добре. Що навідуєш? Може, то без микро. Ну, без микро то такое сам видаешь, конечно. Так, воркшоп, контент. Здесь... так. Science, data, languages. Так, move to the pile. Угу. Так, вызови это. Which changes? Open the game, move to the menu with language choosing. Click Fun Translated Languages and after that enter modic mode, then create mode. Write some kind of name and author. А, бляха, серйозно? Якусь складаний устальок-то. Ліпіше мені як. Ну так, ладно, не вымахуюсь. Вообще не будет на меня кричать. Зато из Локи не змовитесь. Учинили вы, конечно. Еще вы. Ё-моё, ты же створа. Что такое? Что такое? Так, Enter. Зараз. Так, Enter modding mode, create mod. Так, як він там був? А. Да ё-моё. Ukrainian. Так, автор там... Какое имя? А вы снимаю. Ладно. Так. Ссылы. О! Нова гра.
Йой, запрацювала. Ще буде мінус мод. А я що? А я у чим винний? А що такое-то? Ну... Слухаю. Ну так. Так, налаштування якості. Кастомні, пост-ефектів. Ладно, ти хер з'єм. Я сподіваюсь, тут є навчання. О, підказки є, показують цифри шкоди. Так, тут не тільки мужики. Та хуй тут одні мужики, засуджую. Максимально засуджую. Херня якая, ну. Тільки одну голову май. Мав. Що? Оксид по інстаграму. Що відбувається? Що ви кажете? Это вы песню цитуете? Слева основа, Alien Graus DLC, локалізація зміняла тишку російської мови, там часто тексту було на молотяне. Він поспробував слівати ще й локалку DLC. Гульня стала повністю не російською, він вернув старі тишки DLC. Тексты без посылки там сами взломались, он поспробовал полностью выделить локалки и обновить цельность. Я заговорил на вавилонській мові, і Унік узнес все. Це пригоди з п'ятої циви? Ось там-то якраз таки, що цікаво, гульня побудована з більшого щодовідника і так далі, а з HTML сторонок. На хвилиночку. Так. А що, тут тільки трансляції йдуть? Ой, переклади. Персонажа нельзя подменить. Это все, что я в воркшопе на Hellsign? Курва. Ну что же вы эту гульню? Ну сесть одни мужики, ну ё-моё. Ладно, кіт і кіт. Лавес дозволяє використовувати усі пастки. Метальні предмети. Дозволяє використовувати приманки та гранати. Ще один трофей, ще одна рідка знахідка. Нічого не може заповнити його серце, бо немає особливої людини поруч з ним. Але гроші можуть заповнити його серце. Спеціальність наживки, гранати та пастки. Так, це зараз незамовлений трек. Давайте уже музычку напевно стопну. Ну ладно. Вертаю музику. Так, Сталкер, найманець. Не те, щоб йому було байдуже на все, йому не байдуже на гроші. Та випивку. Але не на тебе. Навіть не допоможе перемістити тіло, або не відійде з дороги. Агресивний боєць, спеціальність. Так, зорке око, збільшення точність на плюс 30% при стрільбі з пістолета. Паранормальні периферійні пристрої. Дозволяє використовувати спеціальну оптику, захисне спорядження. Хер його да. Ренегат. Спритність рук. Збільшує точність для усієї зброї на плюс 20%. Збільшує шанс для на ухилення від шкоди, що наближається на плюс 2. Боже, щось капець складане. Дозволяє використовувати приманки та гранати, метальні предмети. Так, додаткова інформація. Там є причина, із-за якої він став таким. Грязна криса. Ніхто ніколи не дізнається про ці причини. Але їхнє значення померло давно у минулому. Що? І з людьми, котрі знали про це. Спеціальність непоганий гравець. Зломщик. Не веде себе як крутий хлоп, він знає, хто він такий, він перша людина, яка проходить скрізь двері один або з кимось. Він той, хто біжить по коридору, їбе усе, що попадає під ноги. Їбе. Значення. Да все равно ніяк я не туди було. Важкоброньоване. Їбе. Капець. Пом'ятий піджак.
Я ось тільки зараз зауважив, що тут зміняється інвентар. Толстовка. Польовий медик. Хто має час для медшколи, коли тварини кричать день та вночі, а к співчуттю не він. Але він завжди вчився цьому на практиці, смиканні, посмикуванні тканин, аніж в читанні книжки. Використовує аптечки та має додаткове здоров'я. Перша допомога дозволяє використовувати аптечки, збільшує мак здоров'я на 20 очок. Ну, аптечки, напевно, непогано. А що ви 800? Важкий регулярний патрон. Списова рушниця. Мені подобається зброя, конечно. Археологіст. Боже, да кольки тут клясов-то? Шанувальник мистецтва. Міг бути збирачем релікії. Надає перевагу в викопуванні дісток та складуванні до інших. Не проти зламати когось по дорозі. Мисливець на сокровище. Мисливець за скарбами. Збільшує шанс знаходження рідкісних знаків під час розслідування на плюс 100%. ну так, ну это мы уже бачили паранормально. Ніндзя. Отримав ніж у спину один раз, і то лише раз. Ауф. Прийшовши до тями, він вирішив, що цей спосіб життя найбільш ефективний спосіб та техніка. Да, описання, конечно, геніальне. Ухилення та спорядження для тихого вбивства. Тихий пістолет. Ну що, за ауф отримується гуляємо? Нінджитсу. Дозволяє використовувати взуття для відходу по типу гета та табі. Паранормальні периферійні пристрої. Тихий пістолет. Ну, я люблю з глушником пістолета. Портативний фонарик із чорним світлом. В сенсі, чому чорним? Не ультрафіолетного. Портативний, але надає погану видимість, дуже часто потребує технічного обслуговування. Угу. Слід чорного світла. Використовуйте на кістках, щоб побачити шлях, котрий веде до найближчого знаку на однаковому рівні. Шляхи не можна побачити скрізь воду. Аналіз тіла. Використовуйте на трупах і кістках для аналізу криптидів поблизу. Ця дія забирає частину заряд батареї. Та напевно ні, я не ведаю, зараз треба поглянути. Вона на знижках не так давно була, моцних знижках. Ніби вже все ж таки певний час якихось не є. Так, Store Page. 21 год. Ось. 21. Змішане гляда. Могли б зробити іншого персонажа? Ви ж один шукати, що треба. Бродяга. Пожухна. Цвяха забивач. 800 цвяков. Мідний цвях. Ну, от те саме, ніякої броні нема. Одного разу світ сказав від'їбатися кудись та вмерти. Він все ще працює на смертній частині, але інша частина, на диво, була приємною. Єдине, про що він шкодує, пам'ять про чудову їжу. Божух, на ніякий набор слова просто зараз. Може грати на гітарі. Поки ви свою кайську грали, я встигла переклеїти нігти, зламати їх, зняти всі і наліпити інші. Ого. Ну, звісно, пригоди з тими кіпцюрами. Нагадую, що? Чорно-зелені? Світиться у темри. Ну, було б непогано. Ладно, давайте, ніндзя... О! Макібіші... Боже, ну это ж сюрикены. Чи не? Шквал розкиданих... не. Это не сюрикены. Шквал розкиданих по землі грубих калтропів, котрі можуть застати неуважних ворогів зненацька. Заняття для ухилення запобігає від отримання самопошкоджень. Так, шкода 2,5, кількість кітків 12. Потрібний навик метальний предмет.
Кількість кітків, штраф 50%. Легкий серебряно-нітратний патрон. Має цінне ядро, котре створене із серебряного нітрату, яке виходить при ударі. Тип патронів нітрат срібла. Звичайна шкода 50%, особлива шкода 200%. Анабол X. Дешевий стимулятор. Зменшує біль серйозної травми із деякими побічними ефектами. Антисептика тресну. ВТФ. Так, обробний ніж. Ладно, давайте глядіть нарешті. Фільтр поганої мови. Фільтрує ненормативну та нелексичну мову. Та уже не важливо, божух. Хардкорний режим. Отримано на 50% більше шкоди, смерть посередині роботи дорівнює втраті знаків, грошей, досвіду, зароблені на цій роботі. Рекомендується лише для... Я відаю, що хочу запропонувати. Самбой. Але когось ще витягнув. Але, ні, я запропонувала Вірайськ, можна і Вірайськ погуляти на самому справі. Так, ладно, почати. Ти тепер наш, сучко. Твоя душа тепер наша. У-А-А-Р-Г-Г-Г-Х-Н. А ми будемо їсти тебе зсередини. Я в сраці. Це повинно було бути як пекло. Це був кошмар? Як я ще живий? Де? Ні. Хто я? Без згадки цього дивного нахер тату відчувається як свіжий... Боже, ну що це за набор слова? Можливо, була одна з адських вечірок. Я повинен бути мертвим, або хоча б відчувати себе так. Якийсь дивак із роботою, але це, звісно, краще, ніж залежатися в цьому смітнику. Гей, ти скаут, із котрим я розмовляю, адреса... Ой, це набор. Я думаю, чого. Аніме... Не веду, боже, тут ти намалювано невідомо що. Контракт по розвідці, покинута будівля. Грузиться довго. Божухна, музика яка гучна. Але нічого така, поки що. Та що та цибуля, що мені про неї? Шукати ще щось, ну нехай вуса будуть. Ой, йома. Ага! Так, багажник. Так, виїздить капрухста, пиши письмо, щоб бігти. Аж... А, це завдання для руху, це навчання. Де круті окуляри. Тобок так само кепка, але з чорними окулярами. Ну там же ж моїх очей не буде бачно. Ну як видається. Так, зараз я знайду просто. Оп. Так, ізометра. Так, але, отримлюється, я нічого не маю. Друже, рухайся давай, я замерзаю. Знайдіть та поговоріть із мисливцем. Ось ти де. Якраз вчасно. Розмовляти. Початковий мисливець. Друже, ти той скаут, до котрого ми розмовляли? Ну, в сенсі, до котрого? З яким до котрого? Щось, звісно, переклад ніби автоматичний, мені подається. Штучне. Так, друже, час грошей, тож давайте почнемо. Здоров, друже, я знаю, що запізнився, але чому ти лаєшся? Це варіанти. Скаут? Тож давайте почнемо. Так, ну припустимо, скаут. Дивись виродку. Сам ти виродку, ошалів? Бачиш автоматичну гвинтівку на моїй спині, а у мене тиждень просто бісовий. Я не збираюся тратити свій час, навіть якщо я втратив свого кота. Ти курва, ти мало того, що мене облавив, ти ще кота згубив. Ах ти, я тебе зараз заб'ю просто.
банджити, хуянджити. Ти ж давай, скажи ще дурацькі жарти, поки я не прострелив тобі пику. Йо, ну я ще і виклик робить. У мене є зброя, у мене є зброя. Почнемо. Так, дякую. Розслабся, друже, там я той скаут, із котрим ми розмовляли, я все одно не маю розуміння, хто такий скаут. Будемо його... Виїби мене мертвим, Тайсон, займися ним. Ми стоїмо тут, морозимо свої булки, поки він там стоїть як Джокер. Але все ж таки ти виглядаєш як нормальний хлоп, отже я тобі про що? Ось що я тобі розповім. Ми маємо пару ненормальних ЄМП-звуків по вулиці. І ми вважаємо, що тут з'явилися фантоми, але не хвилюйся за це, друже. Це наша робота. Стріляю куна. Но. Окей, отже, що мені треба зробити? Звучить не дуже, я залишу це на вас, хлопці. Йо, Тайсон, ти можеш повірити цьому хлопцю? Запізнився на роботу на кілька годин, а потім намагається піти в останню хвилину, бляха-муха. Туди тебе, ти зовсім охуєвши. Офігевши. Мені кот завіс. Зараз. Просто за ягоної нахабності я завіс жду. Божух, ну як онлайн одразу просто скрутився. 5 глядачів, ось просто не гуляємо контру. Як это можна тижнями глядіти? Вижу, что просто вы стадионные стримеры по Counter-Strike и подает своих онлайн блогеров. Як это працює? Так, ну зараз я поки прогружаюсь. Я ще так подозраю, що зараз як гульні, то зроблено при шиї. Ніякі аватарки тут виглядають, ну, не то, як ніби. Маляване добре. Власне, а я щось не можу прогрузитися. У мене не... Чи то у мене просто гуля навантаж?